Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Окупанти та колаборанти, які обслуговують Запорізьку атомну електростанцію, а також близько сотні працівників Росатому, виїжджають із окупованого Енергодара. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, у тимчасово окупованому росіянами місті зараз перебуває близько 6 тисяч працівників атомної електростанції, які фактично є заручниками російської армії. Окупанти їх не випускають із міста, не впускають на станцію, оскільки вони відмовилися співпрацювати із росіянами. Росія погрожує Україні та всьому ОБСЄ ситуацію, яку створила на Запорізькій атомній електростанції. Таку думку під час свого виступу на конференції ОБСЄ висловив Дмитро Кулеба. За словами міністра, лише Росія має сьогодні мотиви та засоби для того, аби вчинити протиправні дії на окупованій станції. Дипломат навів приклад підірваної кремлівськими військами дамби Каховської ГЕС, що спричинило найбільшу техногенну катастрофу в Європі за десятиліття. Нині ж Росія використовує ЗАЕС як інструмент ядерного шантажу для досягнення своїх цілей. Кулеба закликав організацію не піддаватись на подібні дії та виключити Росію з ОБСЄ. Ну, а тим часом Україна застосовує всі важелі та інструменти, аби світ знав, що Росія – країна-терористка і що сценарій підриву неї у Запорізької атомної електростанції цілком реальний. Про це в ефірі національного телемарафону заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Давайте послухаємо. Все, що можна було залучити для вирішення тих чи інших питань, починаючи з 24 лютого 2022 року, працює 24 години на добу, для того, щоб весь світ розумів, з ким ми маємо справу. І я на сьогоднішній день можу з впевненістю сказати, що людей в світі, які не розуміють, що Росія – це країна-терорист, Росія є небезпечною країною для не тільки для своїх сусідів, а для всієї цивілізації. Тому що це божевільне може будь-який момент зробити те, на що не наважився жодна людина, яка має взагалі в голові якісь клепки. Розумієте? Тому наше завдання – інформувати всю світову спільноту про той стан справ, який є на території нашої країни. Для того, щоб всі розуміли, з ким ми маємо справу. Росіяни вже затвердили план підриву Запорізької атомної електростанції. Про це заявив голова української розвідки Кирило Буданов. Він переконаний, що російські війська перемістили транспортні засоби, начинені вибухівкою, до 4-6 енергоблоків станції. За словами начальника головного управління розвідки, остаточний наказ росіян про підрив може бути спричинений просуванням наших військ на лівий берег Дніпра та черговою поразкою окупантів. Створення зони ядерного лиха Росія розглядає як запобіжник подальшого просування Сил оборони України. За словами Буданова, зараз не вистачає лише одного. Ситуація ніколи не була настільки серйозною, як зараз. Єдиний елемент, якого не вистачає, це наказ діяти. Тоді це може статися за лічені хвилини. Президент України Володимир Зеленський закликав світ не допустити катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, окупованій російськими військами. Світ попереджений про загрозу теракту на ЗАЕС, а отже світ може і повинен діяти, наголосив він. Перші реакції на цей заклик вже є. Так от, республіканець Лінсі Грем та його колега-демократ Річард Блументаль внесли до Сенату Сполучених Штатів проєкт резолюції про те, що ядерна аварія на ЗАЕС спричинить потужну військову відповідь зі сторони країн НАТО, якщо Росія спровокує вибух реакторів найбільшої у Європі атомної станції. Радіаційне забруднення неминуче пошириться і на країни Північно-Атлантичного альянсу. Сенатор Блументаль заявив, Путін і його військові мають розуміти, що в цьому випадку їх буде знищено. У разі підриву російськими терористами Запорізької атомної електростанції евакуювати доведеться жителів кількох областей. План вивозу людей із зон радіусом у 30-50 кілометрів готовий. Про це в ефірі національного телемарафону заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, у кожному районі створені штаби з евакуації, мобільні медичні пункти та відпрацьовані логістичні маршрути. Ймовірні місця розміщення людей так само продумані. Днями в головному управлінні розвідки повідомили, що російська армія замінувала всі енергоблоки ЗАЕС. У разі підриву хоча б одного із них катастрофа своїми масштабами перекриє Чорнобиль. Постраждає не лише Україна, а й сама Росія, а ще країни Євросоюзу.
Розбиратися у причинах та наслідках ймовірного підриву Запорізької атомної електростанції будемо сьогодні із політологом Валентином Гладких. Він завітав до нас у студію. Вітаємо, дякую, що із нами. Моє вітання, дякую за запрошення. Я посміхаюсь, утім, тема у нас насправді сьогодні страшна та серйозна. Будемо сьогодні говорити про ті наслідки, які можуть спіткати кожного з громадян України та і взагалі Європи, ймовірно, навіть цього світу, якщо росіяни таки наважаться на цей теракт. Утім, давайте для початку, якщо стежити за заявами російської сторони, за тими заявами вже, ну, які робить зараз Україна і президент, і голова української розвідки, то бачимо, що ситуація стає деталі серйознішою дедалі. І от наскільки ви помітили, наскільки більш агресивною стала риторика у контексті Запорізької атомної електростанції з боку Росії, які процеси ви спостерігаєте? Та за великим рахунком докорінно нічого не змінилося. Цей об'єкт перебуває під контролем Росії ледь не від самого початку повномасштабного вторгнення. І як тільки оця от воєнна фортуна повернулася до росіян не зовсім обличчям, вони почали використовувати цей об'єкт для ядерного шантажу. І це сталося, як ми пам'ятаємо, достатньо давно від жестів доброї болі на Київщині, Харківщині. Потім черговий жест доброї болі був на острові Зміїний. Потім Херсонщина, і от коли вже Херсон звільнили наші військові, тоді загострилася ця ядерна риторика, ядерний шантаж з боку Російської Федерації. І вже тоді Зеленський звертався до цивілізованого світу. Я навіть не кажу до наших партнерів, до наших союзників, до цивілізованого світу, аби лідери політичні, світові, все-таки знайшли час і взяли на себе працю переконати росіян в тому, що це погана ідея використовувати ядерні об'єкти для шантажу. І ми пам'ятаємо, що тоді, це рік тому, була, по суті, дуже різка заява від всіх ядерних держав, включно з Китаєм. Якщо ми подивимося мирний план так званий Китаю, то там також чи не найпершим пунктом є про недопущення ядерного шантажу, використання ядерної зброї. Ну і зараз, знову ж таки, це все вкотре загострюється. І тут є добрий сигнал для нас насправді. Кожного разу, коли вони починають розказувати про ядерну зброю, про підрив ЗАЕС, зазвичай наслідки такі, що українські збройні сили звільняють дедалі більше української території. Тобто це, знаєте, шантаж – це як такий, знаєте, зойк, навіть не крик, а зойк відчаю. Ну, а в контексті тих контрнаступальних дій, які сьогодні проводять Збройні сили України, я думаю, що це також є ключиком до розуміння причин цієї риторики. Тоді те, що з окупованого Енергодару, так як повідомляє міський голова міста Дмитро Орлов, окупанти, колаборанти, які обслуговують Запорізьку АЕС, починають вивозити свій персонал, власне, самі починають кудись манівцям одіватися. Це про що свідчить? Знову про цей зойк, жест доброї болі, чи про підготовку таки, вже прям таку тісну до теракту? Можливо, щось взагалі третє. З чим пов'язати? Я думаю, що може бути кілька пояснень. Знаєте, як казав герой одного відомого телесеріалу, доктор Хаус, не треба всі симптоми пояснювати одним діагнозом. Ну, що різні симптоми можуть бути причиною, як би сказати, ознакою різних захворювань. Так і тут, чого вони там вивозять? Може, на ротацію виводять, може, виводять в силу того, що готуються до жесту доброї болі чергового. Отойти на більш підготовлені позиції. Ну, хто знає, але повторюся, що в зоні потенційного ураження, вони ж не відселяють зараз з території Російської Федерації, яка біля кордону знаходиться, яка потенційно швидше опиниться в зоні ураження, ніж Київ, наприклад. Там все від вітру ще буде залежати. Слухайте, я вам скажу, що від вітру, звичайно, дещо залежить, але відстань має значення. Вітер, звичайно, може компенсувати відстань певною мірою, але все-таки дистанція відіграє свою роль. І знову ж таки,
Як в попередньому сюжеті ви говорили про те, що є реакція з боку Сполучених Штатів Америки. Я впевнений, що така сама реакція буде і від інших держав. Тому що внаслідок подібних дій можуть постраждати громадяни інших держав. Держав, які є членами НАТО. Так. І коли це дійде до Туреччини, і коли турки на собі це відчують, то мені дуже цікаво буде, яку позицію займе Ердоган. Буде розказувати про те, що треба сісти за стіл переговорів, чи все-таки треба якось захистити своїх громадян, які стали жертвою російського теракту. От зараз Володимир Зеленський, коли звертався до міжнародних організацій та цивілізованого світу про те, що, мовляв, давайте разом не допустимо теракту, який запланували росіяни. І тут, говорячи про Сполучені Штати, важливо підкреслити, що цю тему серйозно сприймають в обох партіях. Тобто є підтримка України у цьому питанні і з боку республіканців, і з боку демократів. Утім, це поки має резолютивний характер. Тобто так, вони кажуть, давайте розцінювати теракт на Запорізькій АЕС, ймовірний, як атака по країнам Північно-Атлантичного альянсу. Утім, це заяви поки що лише політичні. Які б реальні кроки запобіжники могли б виробити, наприклад, ну, на вашу думку, виробити там представники цивілізованого світу, як ви сказали, для того, щоб все ж таки росіяни там свій план побоялися втілювати в життя, як ви вважаєте? Ні, та я думаю, що вони і так його бояться втілювати у життя. Вони вже мають досвід втілення іншого геніального плану підриву цієї ГЕС Каховської, в результаті чого затопили свої власні позиції переважно і позмивали і мінні поля, і все інше. Ну, тому, в принципі, я думаю, що коли йдеться про такий крок, то вони і так, в принципі, зробили цілу низку кроків, які, як у тому відомого співака, в минуле вже немає вороття. Але цей крок, я не знаю, остаточно поставить крапку в дискусіях про те, чи варто вважати Росію державою-терористом. Ну, тому що це буде мати наслідки, повторюся, не лише для України. Ну, власне кажучи, як і підрив цей Каховської, да, тобто греблі. Воно ж мало наслідки далекосяжні, не тільки для України. Ну, які вони можуть зробити кроки? Ну, я думаю, що МАГАТЕ може припинити своє існування як дієвий інструмент. Точніше, знаєте, от росіяни досягли єдиної мети в результаті цієї війни. Єдиної. Вони дійсно продемонстрували мертвість системи міжнародних інститутів, які забезпечують функціонування цієї системи міжнародних відносин. А тепер нехай ця система міжнародних інститутів знайде адекватне, як би сказати, вирішення і адекватну реакцію на таку демонстрацію росіянами нежиттєздатності або нефункціональності цієї системи. Коли приїжджає керівник МАГАТЕ, говорить, що я не бачу тут мін, він що, мінер, я не розумію. Тобто це він був там, де йому мало бути. Тобто йому взагалі не мулює, що це ядерний об'єкт, який перебуває під контролем військових, причому іншої держави, ніж та, на території якої розташований цей ядерний об'єкт. Глядачам нагадаю, що він сказав, що, мовляв, замінована територія навколо Запорізької атомної електростанції, мовляв, це окей. Ні, ну так, це окей. Ну, уявлення про окей, я боюся, у мене і у цього Росії воно дещо відрізняється. Ну, а що можуть вони зробити? Ну що, вони ж скинуть туди десант, щоб вибити росіян з цієї АЕС? Ні, не зроблять вони цього. Ця риторика про те, що передайте цей об'єкт під контроль, грубо кажучи, я не знаю, там умовних миротворців, ми розуміємо, що також не буде реалізовано. Ну, змусити їх якось залишити? Ну, я думаю, що це цілком реалістично, що вони дійсно можуть зараз звалити і сказати, що от ми пішли на чергові якісь поступки, бо ми там такі прекрасні, ми молодці і відійшли на заздалегідь підготовлені позиції. Але я схильний думати, що вони зроблять це можливо для того, щоб подальша експлуатація цієї атомної електростанції була неможлива. Ну, просто для того, щоб завдати економічного удару. Але як вони це зроблять? І чи це не потягне за собою дійсно катастрофи? Але єдине, що хотів би сказати, це не техногенна катастрофа. Техногенна катастрофа – це коли технічні якісь помилки, тому подібні речі. Це антропогенна катастрофа. І це свідомий теракт. Да? Тобто воно не само по собі там щось сталося. Воно сталося внаслідок свідомих вольових дій російських окупантів. Тому те, що зробляться, щоб вивести її з ладу, це однозначно. Але це також для них нічого не вирішує. Вони просто в такий спосіб збільшують свій рахунок.
бо за їхні кошти це все потім зрештою буде відновлюватися. Ну, але це вже в майбутньому. А те, що їм пояснюють, Треба розуміти, що не тільки ж публічні є заяви. Ну, є дипломатичні канали, є агентурна робота, є купа інших інструментів, за допомогою яких, ну, можна донести свою позицію. І у Сполучених Штатів Америки таких інструментів вистачає, і у інших держав-членів НАТО, які потенційно можуть стати, територія, яка постраждає від подібних кроків з боку росіян, також цілком достатня. І в цьому контексті мені все-таки хотілося, щоб почули, зрештою, позиції українського президента і української влади, і, зрештою, застосували санкції проти Росатому. Про це детальніше поговоримо далі. А давайте приєднаємо до нашої розмови Івана Варченка, експерта з питань безпеки. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Дозвольте, вас запитаю про те, чому Росатом зараз виводить своїх людей із Запорізької атомної електростанції. Загалом, чому там останнім часом поменшало росіян? З чим ви це пов'язуєте? І як це може вплинути на безпекову ситуацію довкола станції? До речі, росіян взагалі поменшило за останній рік. Нам більше, ніж на 220 тисяч. Завдяки нашим силам оборони, так? Саме так. Я думаю, Росатом починає усвідомлювати, що цей об'єкт абсолютно не має ніякого значення для них як енергетичний об'єкт, як той об'єкт, який потребує уваги з боку фахівців, спеціалістів атомної енергетики. І вони усвідомлюють, що вони зараз сидять на пороховій діжці, у якій закладено заряд, і лише чекають, хто саме з якого боку піднесе зараз сірник з тим, щоб загорівся цей Бікфордів шнур, який висадить в повітря цю станцію, або якимось іншим чином завдасть їй шкоди, і вони усвідомлюють, як фахівці, що ця шкода може безпосередньо загрожувати їм самим. Тому ті, хто розуміється на небезпеках, які тягне за собою подібного роду використання потенціалу ядерної енергетики, ці люди чи істоти намагатимуться триматися зараз подалі від самої станції. Я думаю, військові російські, які неодноразово демонстрували, що інтелект і розуміння, в тому числі загроз для себе особисто, з ними має мало чого спільного, вони залишатимуться там. І традиційно, так як намагалися виловити тих, хто плавав в воді під час їх теракту на Каховський ГЕС, так само і ці нещасні істоти, або щасливі тим, що матимуть можливість достатньо швидко закінчити своє жалюгідне життя, то на них особливо не зважають. Те, що я розділяю думку, що росіяни залишають після себе випалену землю, і я не маю сумнівів, що вони зроблять все, щоб атомна станція Запорізька не мала можливість існувати і генерувати електроенергію. А я нагадаю, що вона забезпечувала понад половину подекуди тієї атомної генерації електроенергії, яка вироблялася на українських теренах. І в той же час нагадаю, що атомна енергетика у нас сягала до 55-60% в усій генерації енергії в Україні. Тобто це дуже суттєво, і, звичайно, росіяни, які мислять категорією власників бензоколонки великої російської, вони будуть намагатися в своїх традиціях кращих, не дбаючи абсолютно про майбутнє, яке змусить їх відповідати за злочини, будуть намагатися зараз зробити якусь шкоду, користуючись тактикою випаленої землі, так як це вони роблять скрізь по всіх усюдах в Україні. Ну, це ще одне свідчення, до речі, да, це ще одне свідчення, ця тактика випаленої землі, що ані Запоріжщину, ані Херсонщину, наразі тут можемо говорити дуже чітко про ці території, вони не розглядають як території, які потенційно треба захищати, бо вони є частиною, як вони сказали, російської держави. Вони вже звикли, вони вже себе привчили до того, що ці території доведеться віддати. Інакше б вони не ставилися до них так зневажливо, засмічуючи їх і біологічним сміттям, і наразі наражаючи на небезпеку стосовно ядерного засмічення.
Пане Іване, я за уточненням до вас. Ви сказали, що залишки росіян там на ЗАЕС вичікують певного моменту, сидять на цій пороховій бочці, чекають, поки хтось піднесе запальничку з якогось боку до цього бігфордового шнура, мотузки тієї. Що це може бути за запальничка? Які можуть бути обставини? Чого вони вичікують? Якого моменту? Чи вони займаються просто залякуванням, не більше насправді? Ну, такими моментами можуть бути які завгодно моменти. Наприклад, для Каховської ГЕС це був початок українського контрнаступу, відчутні дії на Південному Запорізькому фронті, коли вони вирішили сховатися за розливами Дніпра на якийсь період на Херсонському фронті. І, відповідно, звичайно, що вони очікували значно більшого ефекту, хоча важко сказати, що там здоровий глузд був присутній тоді, коли вони це робили, бо шкоди зробили більше собі. Короткочасовий відпочинок і багато проблем після цього відпочинку зараз. І проблеми збільшилися в рази. То в даному разі я не виключаю, що тим запобіжником, чи точніше тією спусковим гачком, моментом, коли він буде натиснутий, є, наприклад, саміт НАТО. Є успіхи в українському контрнаступі, наприклад. Тобто це буде робитися не з раціональних відчуттів, не з розрахунку. Це буде робитися виключно з тим, щоб черговий раз засмутити тверезо мислячий світ, ну і, звичайно, завдати шкоди українцям і спробувати на цьому вчити. Відновлюємо зв'язок з паном Іваном. Пане Валентине, а ви як вважаєте? Тобто, наскільки може бути пов'язана або там з українською наступальною операцією, просуненням сил оборони в той бік, підрив Каховської ГЕС, Запорізької атомної електростанції, просто ми говорили. Чи можливо, як пан Іван каже, що це до саміту НАТО в Вільнюсі, так? Ні, ну якщо вони хочуть допомогти Україні отримати позитивне рішення на цьому саміті, то ну я думаю, що це якраз буде той крок, який зробить це рішення просто неминучим. Ну їм треба зрозуміти, що ті інструменти, які вони використовують для досягнення цілі, є неадекватними. Їхні цілі є неадекватними в принципі, як сучасному стану речей, так і як би це сказати, часу. Ну, а навіть ті методи, які вони використовують для досягнення цих неадекватних цілей, вони також є неадекватні. Ну, хай фантазують, хай ну, роблять, ну, це нічого не зупинить. Пан Залужний з цього приводу правильно сказав в інтерв'ю, коли його спитали, а що там Росія тактично ядерну зброю використає? Він сказав, так що, не приздатися. Ну, тобто, я не розумію взагалі предмету цієї дискусії. Ну, ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію. І, як я чув з попереднього сюжету, відповідні протоколи дій розробляються. Ну, Збройні сили України, сили оборони, вони будуть виконувати поставлені задачі. Задача чітко артикульована президентом України і підтверджена на всіх міжнародних майданчиках. Ця формула миру Зеленського, українська мирна резолюція в ООН. Відновлення територіальної цілісності державного суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів. Все, крапка. Тобто ніяких предметів для дискусії, для там територіальних поступок, обмежень суверенітету. А суверенітет, якщо хтось не в курсі, то я нагадую, що суверенітет – це здатність самостійно визначати зовнішню та внутрішню політику. Себто наша євроатлантична інтеграція – це також є ознакою нашого суверенітету, і ми не збираємося озиратися на те, подобається це комусь чи не подобається, наше таке прагнення. Так само, як і наша внутрішня політика. Що ми вважаємо правильним, що ми вважаємо неправильним. Це наша внутрішня справа доти, доки це не порушує, знову ж таки, міжнародних принципів щодо захисту прав людей, наприклад. А озиратися, що подобається там якомусь Дондону, хай він у себе подивиться, що у нього там відбувається. Чи у чого, я не знаю, чувака, який складає лайно в валізку, ну, якось кумедно це все виглядає. Тому я повторюся. Особисто я схильний думати, що вони, безумовно, виведуть цю ЗАЕС з експлуатації, ну, зроблять так, щоб вона не могла
в подальшому функціонувати і генерувати електроенергію? Чи призведе це до якихось драматичних наслідків в плані радіаційної цієї безпеки? Не готовий сказати. Вони використовують, до речі, цей об'єкт, вони ж розміщають там свої збройні сили. Вони з цієї території ведуть обстріли. Вони її не будуть захищати. Ну, тобто, бо її ніхто штурмувати не буде. Це також очевидні речі. Їх просто зруйнують шляхи постачання, поставлять в умови, коли вони просто будуть вимушені вийти з цієї цього об'єкта. А так їм дуже комфортно. Вони використовують її як склади. Ну, бо вони знають, що по цьому об'єкту ніхто не буде обстрілювати. Відповідно, він є безпечним. Але це є воєнним злочином, до речі. Якщо вони не в курсі, хай почитають міжнародне гуманітарне право. Далі, вони використовують це як місця дислокації для своїх збройних сил, бо знову ж таки ніхто не може їх обстрілювати, бо це небезпечно. І це знову ж таки є воєнним злочином, те, що вони роблять. Але штурмувати ЗАЕС ніхто не буде. Ну, тобто, є багато інших способів, як можна звільнити об'єкт, не штурмуючи його. Ми Чорнобильську АЕС також не штурмували. Абсолютно. А там були росіяни, зібралися, покрали ложки, що вони там ще вкрали, туалетний папір, ну все те, чого в Росії нема. В принципі, Росії нічого нема. І потягли туди до себе. От і все. Тому я думаю, що і тут буде аналогічна ситуація. Пане Іване, ви з нами знову на зв'язку. Хотілося б, щоб ви теж поділилися своїми думками. Ми говорили про запобіжники, які може створити наші партнери або країни, які переживають за безпеку внаслідок за небезпеку, яку можемо отримати внаслідок теракту на Запорізькій атомній електростанції. І от якщо є вже, наприклад, підтримка обох партій у Сполучених Штатах, чи можливо прописати якісь чіткі пункти? Наприклад, там якщо росіяни йдуть на такий теракт, то, наприклад, там Україна значно просувається там в питанні отримання там або Атакамс, або F-16, або ну от які от кроки для того, щоб Росія зрозуміла, які наслідки саме у цій війні буде мати Російська Федерація на випадок такого теракту, ви б особисто вважали доречними, з якими могли б допомогти наші партнери? Ну, це без сумніву поглиблення санкцій, економічних санкцій, в тому числі і санкцій, які стосуються російської енергетики. Вони вже почали відчувати вплив цієї санкційної політики. Кон'юнктура ринку зараз для них дуже і дуже несприятлива, і через те, звичайно, це санкційний режим, який накладається на російську економіку. Що стосується воєнної підтримки України, то так, теж має право на існування кожен російський теракт, кожна російська нелюдська дія на українсько-російському фронті, яка виходить поза межі конвенційної війни, звичайно, стимулює суспільство, а відповідно і політикам цих суспільств, наших партнерів, з тим, щоб надавати додаткову допомогу Україні. Додатковими стримуючими чинниками тут є, оскільки це стосується ядерної енергетики, оскільки це стосується загрози, в принципі, для всього світу, позиція Індії та Китаю, які так не щодо атомної станції, але щодо ядерного шантажу Росії, зайняли чітку і однозначну позицію. Вони сказали, що такий шантаж неприпустимий у 21 столітті, що такий шантаж загрожує всьому світу, в тому числі їх 1,5 мільярдним населенням їх країн. І я думаю, що основним стримуючим чинником для того, щоб Росія зовсім вдалася до ядерного шантажу і використання, не тільки до шантажу, а до використання ядерної енергії як зброї, є те, що можуть бути, це може простимулювати додаткові рухи відносно адекватної російської еліти, яка розумітиме, що це червоні межі, яких червоні лінії, яких не можна переходити. В останню чергу, звичайно, ми про це говоримо, але так само маємо на увазі, що вони зараз лише чекають серйозних суттєвих приводів і думають про те, як не стати жертвами разом з Титаніком, а якщо і стати жертвою, то розрахуватися грошима, а не своїм життям та водою на тривалі. Дякуємо, цікава теза. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам. До нас приєднується тим часом Ростислав Смірнов, екс-радник міністра внутрішніх справ, політичний експерт. Пане Ростиславе, вітаємо тепер вас. Мої вітання. Мер Енергодара, запитуємо в усіх, говорить про те, що Росатом наразі вивозить своїх людей не лише з самої станції Запорізької атомної, але й і тих колаборантів, які підписали договори, власне, на співпрацю з російською стороною, але й росіян із самого міста. При цьому в місті, за словами Варченка, посилюються обшуки
російськими зайдами, вони продовжують мінувати територію вже не тільки ЗС, вони продовжують мінувати територію міста. З чим ви пов'язуєте оці всі кроки ворога? До чого він готується? Я переконаний, що це можуть бути перші такі підготовчі кроки до відступу з цієї території. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що це не відміняє того факту, що може бути ця провокація. Ну, тобто, навіть якщо вони будуть відступати, ми знаємо, що є там заміновані певні блоки, це перша історія. Є також дані від нашої розвідки, від ГУРМО, про те, що заміновані саме навіть не блоки, а вони можуть датися до замінування і підриву охолоджуючого блоку, який неминуче призведе знову ж таки до певної катастрофи, тому що зупинити цей процес буде практично неможливо. Він буде йти дещо повільніше, але тим не менше він буде просуватися. Тому, звичайно, такі кроки можуть бути. І тут повинні розуміти, чому також вивозять вони наших спеціалістів. В першу чергу це зв'язано з тим, що спеціалістів такого рівня, якщо ми говоримо про атомну енергетику, не мої думки, я спілкувався з людьми, які, скажімо, займаються цим питанням, які дуже глибоко в темі, і вони мені кажуть, що підготувати таких спеціалістів є дуже непросто. І коли ти, це не завжди добровільно, а й насильно можеш вивести цей склад, саме тому вони і залишили відчасності, і не трогали людей, працівників цього підприємства, то прийняти дуже швидко справи, знайти спеціалістів на заміну буде не так і просто. І це також може бути однією з підготовчих таких провокацій, якщо, наприклад, не вдасться їм варіант з там підривом там і ще чимось. Тому я однозначно переконаний, що вони тверезо оцінюють в конкретному цьому контексті, тверезо оцінюють ситуацію щодо півдня і його найближчих перспектив. Тому, звичайно, я думаю, вони продумують плани Б і що їм буде робити в разі відступу, тому що, знову ж таки, я підключився раніше і чув попередній коментарі. Я повністю згоден, що ніхто штурмувати Запорізьку атомну електростанцію не буде, але вони прекрасно розуміють, якщо їм перекрити всі шляхи кислороду, перекрити всі шляхи постачання і так далі, вони вимушені будуть здатися по великому рахунку. Тому, можливо, вони завчасно вже продумують і готові до такого варіанту. Пане Ростиславе, кажете про плани Б. Що це за плани? Що це може бути? Знову ж таки, це я і сам говорю зараз про відступ росіян і звільнення Запорізької атомної електростанції, тому що ми знаємо, що наші воїни просуваються на південному напрямку, є достатньо хороші перспективи і хороші шанси в цьому напрямку. І те, про що я сказав, що, знову ж таки, ключова історія – це не штурм Запорізької атомної електростанції, але вони прекрасно розуміють, якщо буде перебитий коридор в ту чи іншу сторону, вони будуть достатньо великі проблеми. Саме тому вони, я думаю, завчасно думають про імовірні такі можливості, саме тому вони роблять ці операції. Угу. Дякую. Пане Валентине, от ми говорили про санкційний тиск і його посилення в разі теракту на Запорізькій атомній електростанції. Нашим глядачам нагадаю, що зараз вона знаходиться під контролем, до слова, Росатома, російської компанії, яка досі не знаходиться під санкціями міжнародними. Як ви вважаєте, пане Валентине, чому? Це така залежність від атомної енергетики Росії? Чи, можливо, тут є інші якісь причини, якісь ігри за лаштунками? Чому ця компанія, яка насправді приносить такий дохід, досі не під санкціями? Ну, насправді це пов'язано, я думаю, з принципі функціонування ядерної енергетики в світі. Ну, є таке поняття, як наукове керівництво. Ну, тобто ті, хто будує ядерні об'єкти, вони в подальшому і здійснюють нагляд за їхнім функціонуванням. І треба розуміти, що Росатом встиг набудувати чимало, і ну, подобається нам це чи не подобається, але це є одна з провідних кампанії на цьому ринку. І виникає наступне запитання, а як бути тоді з тими ядерними об'єктами, які перебувають перед цим науковим наглядом, умовно кажучи, з боку Росатому. Тому, ну, я думаю, що ключова причина все-таки тут. І питання не тільки гроші, хоча гроші, безумовно, мають значення. Це там за це порядка 10 мільярдів доларів, да, здається, вони там на рік заробляють на цьому. Ну, але і ця проблема буде вирішена. Ну, така історія колись з твелами була для українських електростанцій. Тоді так само говорили, що от, а ви не маєте права міняти ці твели на своїх станціях без дозволу з Росатому, бо це суперечить МАГАТЕ. А захоплення електростанцій атомних не суперечить принципам МАГАТЕ. Тобто просто росіяни, вони ж зробили те, що я говорив вище. Вони нібито продемонстрували малоефективність, якщо не сказати більш грубо, да, міжнародних організацій, але ж вони забули один нюанс,
що ці міжнародні організації, зокрема, захищали і представляли і їхні інтереси, або були місцем, де були представлені інтереси Російської Федерації, де Російська Федерація могла свої інтереси захищати. А на сьогоднішній день вони просто, знаєте, з таким завзяттям сидять і піляють гіляку, на якій сидять, і такі веселі і радісні, розумієте? Ну, і це абсурд. Тобто всі ці елементи, які вони сприймали як стримуючі фактори, для себе, вони насправді також були і стримуючим фактором щодо дій інших стосовно Росії. І на сьогоднішній день, тобто, ну, простий принцип, а воровал його, ти по совєтським законам. Угу. Ну, тобто, коли ти починаєш діяти в певній парадигмі, потім апелюєш до норм цієї парадигми, проти якої ти, власне кажучи, і виступав, і діяв, ну, це виглядає дуже кумедно. Тому я схильний думати, що санкції проти Росатому – неминучий процес. Те, що всі винні будуть притягнути до відповідальності, це те, що от пан Іван говорив, да? Що російські там політичні еліти. Я скільки не думати, що йдеться не тільки про російські політичні еліти, а про і менший рівень. От згадували ГУРМО, які говорять про цю інформацію, да? Постійно, відповідно, вони мають звідки цю інформацію. Тобто десь є відповідні інструменти, які дозволяють цю інформацію здобувати. Більше того, я завжди згадую інтерв'ю цього пана Малюка, керівника Служби безпеки, який сказав, що росіяни недооцінили нашу здатність документувати злочини на окупованій території. Відповідно, знаєте, оці от збираються ну, ці теці, да, з документом, які в подальшому створюють юридичні підстави, наголошую, юридичні підстави для правового кримінального переслідування оцих от всіх злочинців. І вони також, ну, ми можемо, звичайно, скептично ставитися до їхніх когнітивних здібностей, і я схильний думати, що багато хто відповідає нашому уявленню про них, але є люди, які здатні до прогностичної діяльності, прекрасно усвідомлюють, які будуть мати ті чи інші їхні кроки, який вплив буде мати на їхнє майбутнє. І це також є стримуючим фактором, давайте не будемо забувати. Бо будуть ловити по всьому світу. Ну, тобто, і треба розуміти, що одна справа там гвалтівники з Бучі, хоча і це також заслуговує на те, щоб знайти, встановити і покарати. І це буде зроблено. Якщо кого не встигнуть ліквідувати тут, знайдуть і покарають. А все-таки людина, яка мінує атомну електростанцію, людина, яка віддає наказ про підрив атомної електростанції, я думаю, що він автоматично ставить себе навіть вище, мабуть, ніж Усама бен Ладен. Навіть покруче, тобто я думаю, що пан Усама міг би навіть і позаздрити таким масштабом діяльності. Тому це також є стримуючим фактором. І неодноразово говорив, що чим більш радикальним є управлінське рішення, тим вищий рівень легітимності потрібен суб'єкту, який цей наказ віддає. Зрозуміло. Абсолютно. А в цьому контексті треба розуміти, що рівень легітимності людини з лайном у валізці, особливо після цього так званого бунту Пригожина, який насправді був не проти Путіна, а за Путіна, і люди виходили підтримати не Пригожина, а Путіна, ну цю маячню російської пропаганди не буду витворювати. Треба розуміти, що багато хто вже не пов'язує своє майбутнє з майбутнім, ну, цього персонажа з кличкою Маль. З кличкою, перепрошую? Моль. Ну, його це Путіна Моль. Ну, я не знаю, що це його. Його кілька прізвищ. Я думала, це щось нове. Він нам відомий, звичайно, за тим титулом, який йому надали харківські футбольні фани. Ну, але до того він, ну, це Моль. І реально, я думаю, що це дуже така, знаєте, от... Обращаюсь к российской аудитории, судя по комментариям, они иногда нас смотрят, и поэтому буду говорить образами их культуры. Чехов, говорящие фамилии. Так вот здесь говорящая фамилия, точнее кличка Моль. Тому, такие, знаете, в майбутньому, від нафталіна до чого там, до цей, формаліна. В басейн з формаліном вже готується. А коли вже, ну, ти по пояс в басейні з формаліном стоїш, розумієте, то можеш віддавати будь-які накази, але точно бажаючих в результаті виконання твоїх наказів опинитися разом з тобою в цьому басейні з формаліном, ну, стає дедалі менше. Так. Пане Ростиславе, давайте вас запитаємо про те, які ж ми засоби для антимолі можемо застосувати.
Президент України Володимир Зеленський закликав світ не допустити катастрофу на Запорізькій атомній електростанції, яка окупована ворогом. Сказав, що світ попереджений і світ має діяти. Вже є реакції. Є реакція від сенаторів США. Вони внесли до Сенату проект резолюції про те, що ядерна аварія на ЗС спричинить потужну військову відповідь зі сторони країн НАТО. Ми всі сподіваємося, що до цього не дійде. Не дійде до підриву, не дійде відповідно до реакції країн НАТО. Але все одно, от якісь такі превентивні заходи, такі от запобіжники, про які ми говоримо, оці засоби антимолі, що може зараз застосувати світ? Бо так, насправді всі важелі впливу присутні, але чомусь немає волі виходить політично. І бажано щось сильніше, ніж просто політичні резолюції, бо розуміємо, що нам необхідні чіткі кроки, чіткий план дій у випадку теракту. Це насправді і була задача, це якраз оцей превентивний рух і отримати по великому рахунку таку превентивну підтримку від Заходу, від західних наших партнерів стосовно того, якщо така аварія буде допущена. Саме це і була головною ціллю нашого президента, саме тому передалася не тільки заява, не тільки його слова, а й дані, на яких це обосновується. Ви знаєте, що він і також звернення про це говорив, що всі відповідні дані нашої розвідки він передав в членам, нашим партнерам. Тому, знову ж таки, для того, щоб вони могли оцінити насправді ризик, що таке абсолютно можливо, і вони готуються до такої провокації, і щоб вони могли зробити відповідні заяви. І, звичайно, тут у нас є два ключових інструмента. Перше – це збільшення військової допомоги. І вони можуть, я переконаний, і не тільки можуть, а й мають, якщо вони хочуть не допустити цієї трагедії, а не в певному розумінні не профукати її, як профукали з Каховської ГЕС, коли ще тиждень писали, що сторони обвинувачують одна одну. Зробити такі заяви, конкретні заяви, і це можуть бути не тільки там резолюції, а конкретні, як мінімум, заяви про те, що, наприклад, в разі цього буде передано і конкретно там така-та кількість F-16, така-та кількість дальнобійних ракетних ударів, дальнобійних ракет, така-та кількість, або, можливо, навіть превентивні удари і так далі. Можливі санкції, другий варіант, так, в тому числі проти цього там Росатома і так далі. Тому насправді це і є і була ключова задача президента – спрацювати превентивно, а не очікувати, коли це відбудеться, щоб тільки потім світ, по-перше, уже боровся з наслідками цієї трагедії, б, знову ж таки, була не злагоджена, або а ми не знали, а ми не чекали. Тому насправді це було зроблено абсолютно правильно, і якраз тут зараз ми чекаємо, я би зараз сказав, що зараз ПАС знаходиться на стороні наших західних партнерів і від сили їхнього удару, тому що слабкість, по великому рахунку, і призвела до цієї війни. Слабкість в Грузії, слабкість в інших конфліктах, де Захід показав цю слабкість. А Путін, він не розуміє, тільки силу. І коли ти йому не даєш відпір, коли ти йому не даєш і показуєш цю слабкість, він іде далі, він буде далі підвищувати ставки. Тому однозначно потрібно діяти, однозначно потрібно говорити про це і казати, що буде в разі допущення такої трагедії. Сподіваємося, що так і буде, і що світ насправді йому стане снаги і, напевно, рішучості, аби, не знаю, там розкласти таблетки від цієї молі, побризкати ефективним аерозолем, і щоб нарешті ці зграї російських метеликів шкідливих, вони розлетілися разом з їхнім керманичем, який засів в Кремлі. Ростислав Смірновик, радник міністра внутрішніх справ, політичний експерт, був з нами. Дякуємо, пане Ростиславе. Пане Валентине, у нас залишається кілька хвилин, хотілося б підсумовувати. От мені дуже сподобалася ваша теза, як ви процитували там того ж головнокомандувача Залужного, який сказав, так що нам тепер через загрозу ядерної там атаки чи підриву Запорізької атомної електростанції не наступати? Бо от ми чуємо і такі тези, от сторічний Генрі Кіссінджер, так, колишній держсекретар Сполучених Штатів, він нещодавно дав знову інтерв'ю і сказав, що не можна допустити приниження там Путіна, розвалу Росії, це призведе до і там так далі. І там один із пунктів був, що там точно це поставить на край там ядерної війни увесь світ. І, мовляв, треба шукати якісь більш гнучкі способи завершити там цю війну. Розуміємо, що знову це натяк на якісь переговори, певно, з умовами, які не вигідні для України. От цей тези, ця теза про те, що не можна довести там Росію до якоїсь межі, коли вона застосує ядерну зброю. Як ви особисто до нього ставитесь? Як думаєш, ні. Тому що якщо тільки ти даєш комусь зрозуміти, що він може безкарно використати якийсь інструмент для досягнення своїх цілей, нехтуючи інтересами всіх інших, це, по суті, карт-бланш на використання цього інструменту.
Тобто, а де гарантія, що завтра Росія не скаже, що ми хочемо взагалі там захопити ще Литву, Латвію, угу, Естонію, бо інакше розв'яжемо ядерну війну, що далі будемо поступатися? Тобто, це є певні правила, вони напрацювалися впродовж тривалого періоду. Тому, коли ми говоримо про Кіссінджера, Кіссінджеру треба віддати належне, він серйозно відкоригував свою поведінку і позицію щодо Росії. Він на сьогоднішній день також є прихильником вступу України до НАТО. Інша справа, що він тверезо оцінює ризики, які пов'язані з розвалом Росії, коли купа ядерних об'єктів, потенційно техногенно небезпечних об'єктів, можуть опинитися безхозними, давайте так це назвемо, що всі побоюються розповзання, безумовно, цієї зброї масового знищення, всі побоюються розповзання відповідних технологій. Але треба розуміти, що обираючи між державою-терористом, терористичним відверто режимом, і ризиками, які можуть виникнути внаслідок зникнення цієї держави, все одно виберуть ризики. І давайте класичний приклад – Саддам Хусейн, Муаммар Каддафі. Тобто це були терористичні режими. Внаслідок того, що ці режими розвалилися, да, безпекові виклики все одно виникли. І дуже складні, і досі остаточно ще не розв'язані. Але треба розуміти, що якби, наприклад, ті режими не завалилися, то невідомо, які були б зараз безпекові ризики, да? Якщо б Саддам Хусейн створив зброю масового знищення, або те саме стосується там Муаммара Каддафі, який там тероризував сусідів і дійсно проводив деструктивну політику, підтримував, по суті, всі терористичні рухи. Крім тих, які підтримують росіяни і іранці. Да? Тобто от на трьох, по суті, все підтримували. Тому тут не треба так категорично дивитися на позицію Кіссінджера. І треба розуміти, що навіть все одно будуть якісь переговори. Що значить зганьбитися Росії? Росія вже зганьбилася. Росії для того, щоб змити ганьбу, треба просто позбутися цього політичного режиму. Все. І я вже говорив неодноразово. Крах Третього Рейху був передумовою для виникнення Федеративної Республіки Німеччини, яка є економічно розвиненою, так, демократичною, правовою, соціальною державою. Німці заплатили дорогу ціну за це. Але тим не менше сьогодні мають прекрасну державу. Тому, можливо, і росіяни, зазнавши поразки у цій війні, це також для них відкриє простір для трансформації і для створення дійсно чогось суголосного часу. Ні, можуть піти разом з цим політичним режимом, режимом у небуття. Бо цей режим, він приречений. Все. Таким режимом нема місця в нинішній архітектурі глобального світу. Їм може це подобатися, може не подобатися. Просто Кіссінджер дивиться на оці потенційні ризики, я апелюю до ризиків. А треба дивитися вже на наявні виклики. Так. Росія вже є небезпекою, розумієте? Якщо розпад Росії може поставити певні ризики на порядок денний, то Росія вже є цим ризиком. Навіть не ризиком, а загрозою. Бо відчуваєте різницю між реальною небезпекою і потенційною небезпекою, і ризиком? Ризик – це лише те, що може бути, а може і не бути. Можна говорити про ймовірність ризиків, так? А Росія вже є. Атомна станція вже під контролем Росії. Це ризик, знову ж таки, не лише для України. Вбивали, гвалтували, тероризували цивільне населення. Вони вже, розумієте? А що може бути? Це може бути, а може не бути. Тому, як остання репліка. Треба вирішити адекватно проблему наявних загроз, а потім цю проблему вирішити в такий спосіб, щоб мінімізувати потенційні ризики. Але через потенційні ризики не треба заплющувати очі на реальні проблеми і реальні загрози. І я схильний думати, що Кіссінджер це розуміє точно не гірше, ніж я. Дякуємо. Ось навіть така, свої 100 років. Ось така проста математика, насправді, доволі логічна. Будемо спостерігати ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, обговорювати її, зокрема, в ефірі із Валентином Гладких, політологом, який сьогодні завітав до нас у студію. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Тим часом давайте перемістимося трішки північніше і поговоримо про те, чи є небезпека з боку вагнерівців зі сторони Білорусі. Бо спроба нападу цих найманців з території сусідньої держави, саме Білорусі, буде для них самогубством. Ситуація з чутками про те, що тепер злочинець Пригожин зі своїми найманцями спробують піти на Київ. З півночі прокоментував командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він запевнив, що наразі на півночі України не спостерігається ні нарощування техніки, ані живої сили противника. Наразі не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника. Кордон держави під надійним захистом в режимі 24/7. Якщо ж таке станеться і ворог спробує перетнути державний кордон, для них це буде ніщо інше, як самогубство. Наші воїни готові дати гідну відповідь будь-кому, хто наважиться перетнути державний рубіж зі зброєю в руках.
З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий глядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго дня. Із останніх заяв, із останньої інформації, яка несеться з півночі, власне, дайте оцінку тому, що відбувається, чи справді є ризик того, що вагнерівці можуть піти з боку Білорусі? Ну, ризик безумовно є, але треба, пробачте, але треба оцінювати ступінь цього ризику. Для того, щоб їм атакувати, ну, по-справжньому атакувати наші кордони з півночі, їм треба, ну, більш потужне групування, їм треба більше техніки, ну, всього, що необхідно для того, щоб сформувати якийсь потужний наступальний, ну, кулак. Ну, як казав генерал Наєв, по великому рахунку таких рухів не спостерігається. Вони там, по різним оцінкам, їх там зосереджено біля 8 тисяч осіб. Вони в певних лісах будують там певні табори для того, щоб відновлюватись, проводити якесь бойове злагодження. Є інформація про те, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко хоче залучити їх як інструкторів для вишколу його збройних сил. Це цілком можливо, бо ці люди мають певний бойовий досвід. Якісь диверсійні дії, як в складі диверсійно-розвідувальних груп на території України, і не тільки, вони можуть робити такі рухи на територію Польщі, на територію Литви. Це цілком можливо, але ще раз, очікувати якихось наступальних дій від цих людей на півночі нашої країни, ну, поки що не варто. Може, щось вони там і вигадають собі. Якісь там з'єднання з білоруською армією спробують зробити якісь потужні групування, але поки що, поки що таких рухів не спостерігається. Є інформація, що вони планують повернутися там, звідки вони починалися, з 2013 року, це африканські країни, центральноафриканська країна, південноафриканська країна, республіки. Це певні території на Близькому Сході, де вони контролюють центральноафриканський видобуток золота, ну, в тому числі допомагають контролювати, бо там влада, як по великому рахунку, там держава немає, там збройне групування контролює там якісь рухи, як колись було там в ліхі 90-ті на наших теренах. Так само вони контролюють алмази в Південно-Африканській республіці, ну і видобуток нафти. Вони виконують по великому рахунку вже не військові, ну, більш охоронні дії, що прописано в їхніх статутах, тому є інформація, що контракти вже були заздалегідь підписані з цими країнами, і вони мають вирушити туди. Так само ще в травні місяці казав Пригожин, що вони хочуть повернутися до Африки, там виконувати свої, ну, ті завдання, за які їм непогано сплачують. Тому ще раз, замикаючи коло, навряд чи на сьогодні і найближчі дні можна очікувати якихось активних дій з боку щонайменше вагнерівців на півночі нашої країни. Пане Олексію, якщо говорити, наскільки взагалі втрата для окупаційних сил, які втрати зазнали окупаційні сили із еміграцією, так, назвемо це так, з тим, що зменшилася кількість зараз найманців Вагнера у рядах окупаційних сил. Розуміємо, що не всі захочуть підписувати контракти з Міноборони. В Білорусі будується табір щонайменше на 8 тисяч найманців. Оцініть, будь ласка, втрати от саме для потужності оборони, взагалі для окупаційних сил, пов'язані з тим, що вагнерівці, частина із них більше, щонайменше, просто зараз піде до Білорусі. Ну, давайте, президент Зеленський, він офіційно повідомив, скільки було, які понесли втрати, це офіційна інформація вагнерівці, це 20 тисяч, більше 20 тисяч загиблими і більше 30 тисяч пораненими. Якщо подивитися на загальні втрати росіян в цій війні, ну не в цій війні, в повномасштабній частині цієї війні, після 24.02.22, то це менше 10% втрат російської армії взагалом. Наскільки це, ну, на рівень 10%, це впливає так на
потужність Російської Федерації, але казати, що вони там якось домінують чи виконують якісь там найважливі функції, ну це було б перебільшення. Ну, так, ви ж самі сказали, що там частина з них непогано навчена. Тобто це насправді, ну і ми навіть визнавалися окупаційною владою Російської Федерації, тим самим Путіним, що дуже ефективний там цей підрозділ. Хоча зараз, звісно, російська пропаганда вже каже, що не такий він був ефективний, і всі ці лаври починають забирати в них. Утім, ну ми розуміємо, що це підготовлені бійці, це не просто мобілізовані люди. Я от це маю на увазі, так. Що. Ну, там, ну, це там було підрозділ А і підрозділ К, так звані. Тобто там два підрозділи. Один підрозділ – це саме були фахівці, які мають бойовий досвід, ну, професійні найманці. І, а інший підрозділ – це вже було гарматне м'ясо для лобових штурм місцевих атак. Це були якраз ті ув'язні, яких забирали з в'язниць. Тому вважати, що ну так, це підрозділ був потужний. Але знову таки хочеться послатися на президента Зеленського. Він сказав, що його потуга базувалась на тому, що вони розуміли, що їм відступати назад неможливо, і у них один вихід: або бігти вперед, або ззаді розстріляють власні ну, їхні колеги по цьому групуванню військовому. Тому так, це дійсно для Російської Федерації це певні втрати, але ще раз, це не критично для неї. Ну, на жаль, не критично. В них вистачає сил, і вони не зосереджуються на фаховому рівні своїх військовослужбовців, вони зосереджуються на кількості цих людей. От чим більше гарматного м'яса, тим вони краще можуть, принаймні з їхньої точки зору, виконувати свої бойові завдання. Тому так, це дійсно втрата для Російської Федерації, потужний військовий підрозділ, але мені здається все ж таки, що це не критична втрата для них. Пане Олексію, оці 8 тисяч, гіпотетичні 8 тисяч, які можуть розміститися у Білорусі, наскільки така кількість вагнерівців, вона є небезпечною, вона становить небезпеку для наших кордонів? Якщо вони раптом, уявімо, підуть таки у наступ, то наскільки це насправді є суттєво для наших сил оборони на кордоні? І що ми можемо їм протиставити? Протиставити, ну, по-перше, білоруський кордон, він, це там є специфіка місцевості, там багато болот, там багато річок невеличких, і просуватися, ну, легка піхота може просуватися де завгодно, а відносно важка техніка, навіть не танки, навіть броньовані машини, вони там можуть їздити тільки по певних дорогах, ну, там, де можна проїхати, не по болоту, ну, простіше кажучи. Всі ці місця знаходяться під нашим вогневим контролем, вони... Там є наша розвідка, яка спостерігає за цими рухами. І там така кількість наших збройних сил зосереджена. Тим більше керує Наєв, людина з великим бойовим досвідом. Він це не паркетний, пробачте, генерал, це бойовий генерал. Тому якщо він каже, що не треба хвилюватися, це буде самогубство для вагнерівців, то, знаєте, я цій людині, я вважаю, що варто довіряти його словам. Він просто так нічого не каже. Українська розвідка повідомляє про те, що на території Білорусі вже віддали наказ працівникам ФСБ на ліквідацію воєнного злочинця Пригожина. Нещодавно колишній директор ЦРУ порадив Пригожину не підходити до відкритих вікон, мовляв, натякаючи на роботу російської розвідки щодо його усунення фізичного. Як ви вважаєте, на що може піти Пригожин разом із цими залишками вагнерівців, які просунулися, ну, які переїхали до Білорусі для того, щоб врятувати своє життя, показати свою ефективність? Тікати в Африку, більше, хоча в Африці там я можу, йому буде ще гірше десь сховатися. Я думаю, ну всі вже багато, ну всі вже розуміють, що цей заколот це не був безпосередньо бенефіціаром цього, не був Пригожин, що були люди, які за ним стояли. Це з того ж самого ФСБ, можливо, і певні структури. Це точно, що олігархат російський, якому Путін став токсичним, і вони хотіли його, може, налякати таким чином, може, примусити добровільно передати владу, або, якщо він не захоче, то йому показали, як її заберуть. Тому Пригожин був інструмент в руках більш потужних людей, і я думаю, що і Путін, і ті люди, які його використовували, зацікавлені в тому, що щоб він, ну, щоб його знищити, тому що він 100% володіє інформацією, яку всі ці люди не хотіли б, щоб вона вийшла назовні. Тому куди йому тікати? Ну, я думаю, що йому треба зробити пластичну операцію, одягнути, як колись керенське жіноче плаття, і тікати кудись, де його ніхто не знає. Ну, це так, я трошечки намагаюся жартувати. Мені здається, що шансів всієї людини залишитись цілим та неушкодженим, та здоровим, та живим, ну, дуже небагато.
Пане Олексію, ще таке питання. Якщо таки вагнерівці Пригожин розгорнуть свою діяльність у Білорусі, чи не припускаєте ви, що вони підуть, умовно кажучи, не з півночі від Києва, а вони підуть, ну, наприклад, ближче до Білорусі, умовно, десь на Волині, і спробують таким чином, не знаю, перерізати там, можливо, шляхи постачання озброєння від наших партнерів? Є, були такі розмови ще майже рік тому, що був один із планів – це прийти по західу нашої країни, де Львів, навіть вийти до Придністров'я, і таким чином зробити унеможливлювати постачання нам певної зброї. Ну і взагалі були такі в них плани. Ну, мені здається, що ті люди, які давали відсіч, звичайні люди, які піднялися там ледь не без зброї проти російських танків, біля Києва, в інших регіонах нашої країни, то на заході України, враховуючи генетичний досвід ведення бойових дій в цих місцевостях, я маю на увазі повстанську армію, то шансів там, ну, хай заходять. Це, я думаю, що якщо це самогубство атакувати Київ, як сказав Наєв, то заходити на захід України – це навіть не самогубство, це таке, ну, я навіть не знаю, як це можна передати. Це безглузде самогубство, кажуть в тому епізоді. Пане Олексію, зараз бачимо, я вже торкнувся цієї теми опосередковано, зараз бачимо, як російська пропаганда намагається нівелювати досягнення, окупаційні досягнення найманців з ПВК «Вагнер». Вже кажуть, що і Бахмут, мовляв, був не такий важливий для них, і брали його занадто довго. Утім, на фоні цього повертають плакати там із рекламою ПВК «Вагнер», мовляв, вступають, але тепер вже під егідою Міністерства оборони. Як оце корелюється? Чому просто не викреслити, скажімо так, навіть саму назву просто з російського сьогодення, так, і назвати якось це по-новому? І друге, ну, в голові кожної такої організації має хтось стояти, і наскільки ймовірно, що хтось з діючих персон російського політику, наприклад, може опинитися, може стати новим Пригожиним на чолі оцих рудиментів, які залишилися від ПВК «Вагнер» вже в складі Міністерства оборони окупантів? Це є така ймовірність. Тут, ну, було ж розпорядження Шойгу, щоб вони всі підписали контракти, всі приватні військові компанії безпосередньо за Збройними силами Російської Федерації. Це можливо, що замість Пригожина буде інша людина. Хто це? Як ми можемо? Суровікін, я не знаю хто. Ну, когось вигадують. І чому не викреслити? Ну, тому що не стільки Пригожин, скільки приватна військова компанія «Вагнера», вона доволі популярна серед населення Російської Федерації. Ну, гімн цієї компанії ПВК «Вагнер» займав перші місця в російських музичних хіт-парадах, тому просто викрести, я думаю, що це було б, ну, навіть для Російської Федерації не дуже, це не сприйнялося б людьми, а просто поміняти Пригожина на якогось Пригожина лайт, ну, цілком можливо. Дякуємо, Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, що допомагали розібратися у тому, чи є в нас загроза зараз з боку Білорусі в контексті переміщення туди найманців ПВК «Вагнер» після невдалого так званого бунту Пригожина. Рухаємося далі. Тим часом президент США Джо Байден візьме участь у саміті НАТО у Вільнюсі. Про це заявили у прес-службі Білого Дому. Перед цим Байден полетить до Лондона, де зустрінеться з королем Чарльзом і прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. А на завершення відвідає Фінляндію. Нагадаю, 74-й саміт НАТО відбудеться 11-12 липня. Україна очікує чіткий сигнал щодо приєднання до Альянсу та гарантії безпеки. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявляв, що такий сигнал буде, однак, без формального запрошення. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, долучається до нас у студії. Пане Олексію, вітаємо. Вітаємо вас. Раді бачити. Закликав президент України на цьому саміті виправити ті помилки щодо минулих самітів, коли Україна не отримала запрошення, не отримала навіть тоді статус кандидата у члени в Північно-Атлантичному альянсі. Як ви вважаєте, яких рішень можна очікувати на цьому саміті? Чи дійсно, ну, ми розуміємо, про вступ, про запрошення на вступ ми зараз не говоримо. Утім, яким чином от саме можна виправити ті помилки щодо такої, ну, байдужості і холодного ставлення до України на минулих самітах НАТО? Ну, ви знаєте, я б трошки по-іншому, з вашого дозволу, поставив запитання. Так. Тому що, перш за все, суто юридично, там в статуті НАТО не передбачено поняття «кандидат».
От. Більше того, багато хто не знає, що там навіть поняття ПДЧ не передбачено. Розумієте, чому справа, чим нас багато десятиліть насправді кормили, що це такий от, типу шлях до кандидатства. Насправді цього всього не існує. Це просто традиції. Традиційно, да, багато країн, в принципі, йшли через ПДЧ. Але цей замок, цю печатку, звичайно, зірвала Швеція та Фінляндія. Це абсолютно очевидно, яка дала суто юридично-бюрократичний шлях до входження до НАТО по прискореній процедурі, без всякого ПДЧ, яким здебільшого це як відмазка була, да, для тих, кого не сильно то хотіли і бачити в цьому НАТО. Ну, вот. А відносно помилок, розумієте, ну, з сторони країн-член НАТО, те, що там раніше не було України, ну, це не помилки були. От у чому справа. Справа в тому, що вони просто не бачили Україною серед партнерів, серед в своєму колі. Да? Це, насправді, дуже багато причин. Перш за все, це причина, що про Україну і українців дуже мало знали у світі. От у чому справа. Сприйняття України було що? Ну, корупція, Шевченко, Кличко, да, тобто, а хто такі українці насправді? Чи вартує Україна підтримки? Чи вартує Україна іноземних інвестицій? Це величезна кількість питань, яку задавали собі іноземці і не знаходили відповіді. От у чому справа. Ну, тому насправді ризикувати своєю безпекою, безпекою своїх громадян заради того, чого не розумієш, ну, от насправді тут і величезне запитання. Логічно, так. Таке от фундаментально було. Тому це я не сприймаю. І ми насправді не маємо сприймати це як помилку, а відноситись до цього з абсолютним розумінням. А от зараз ситуація вже абсолютно інша. Вона вийшла на абсолютно інший щебель та рівень. Коли Україна і українці стоїть, по суті, на порозі захисту демократії, да, і цих же країн НАТО, Європейського Союзу, і щодня за ці цінності і ці принципи проливають свою кров, тоді да, і коли Україна Україну вже мільйон софітів зі всього світу світить, і Україну і українці вже набагато більше розуміють, і розуміють, що, звичайно, ми не росіяни, а ми європейці, по крові європейці, по географії європейці. І да, зараз дійсно ми можемо очікувати від саміту в Вільнюсі, як мінімум, дуже потужних сигналів до того, що нас готові бачити у цій родині. От, власне, про цей потужний сигнал чи рішучий сигнал на підтримку на липневому саміті у Вільнюсі, який надійшли Україні НАТО, про це вже заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він наголосив, що всі союзники підтримують бажання України приєднатися до НАТО і нагадав, що пріоритетом для Альянсу зараз є допомога Україні для перемоги у російській війні. На саміті НАТО ми обговорюватимемо прагнення України до членства, і я абсолютно впевнений, що союзники по НАТО надішлють рішучий сигнал підтримки Україні. До нас приєднується Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас. Добрий день, вітаю вас. Багато розмов про те, що ж це може бути за рішучий сигнал від НАТО Україні, який пролунає, за словами Столтенберга, буквально там за кілька днів у Вільнюсі. Що це може бути і наскільки насправді рішучим буде цей сигнал, на вашу думку? Ступінь рішучості узгоджується. Насправді ситуація певною мірою парадоксальна. З одного боку, ну, всім очевидно, в першу чергу нам, але нашим союзникам в НАТО, а їх стало більше, ніж раніше, суттєво більше. І навіть тим країнам, які коливаються, очевидно, Україна має отримати на Вільнюському саміті НАТО позитивні сигнали відносно перспективи свого членства. Не може бути просто абстрактних підтверджень, що Україна колись буде в НАТО. Такі підтвердження були навіть тоді, коли нам відмовляли. У 2008 році на Бухарестському саміті НАТО. До речі, отут важливо, не зовсім згоден тут з колегою, що справа була в тому, що нас погано знали. Ні, є логіка, яка частково і зараз працює. Працює, до речі, вже не стільки в Західній Європі, хоча там теж вона присутня. Працює навіть в Білому домі. Проблема в тому, що є побоювання,
що якщо Україна буде в НАТО, то це буде означати неминучий прямий військовий конфлікт між НАТО і Росією. А це ядерна війна. І от цей, от ці побоювання щодо ризиків прямого військового зіткнення з Росією, вони і зупиняли НАТО і в 2008 році, і для деяких західних політиків ця логіка працює і сьогодні. Чому і каже наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і інші наші офіційні особи кажуть про помилку Меркель. Тому що в 2008 році саме позиція Меркель зупинила надання нам плану дій щодо членства в НАТО. Це от те, що було в минулому. Зараз що ми хочемо? Ми хочемо отримати достатньо конкретну відповідь. Не абстрактно, достатньо конкретно. Коли саме розпочнеться процедура вступу України до НАТО? Ми розуміємо, що це буде після завершення нинішньої війни, але пролунати це має зараз. Це має бути і сигналом до Росії. А членство України в НАТО має стати гарантією безпеки не тільки для нас, але для всієї Європи, щоб не повторилася нова російська війна проти України. Тому от треба сформулювати, коли саме ми почнемо наш рух. Зокрема, тут є важлива деталь, навколо якої йдуть зараз складні, непрості дискусії. Йдеться про те, що Україна хоче рухатись в НАТО за прецедентом Фінляндії і Швеції. Тобто без перехідного періоду в вигляді плану дій щодо членства в НАТО. От в 2008 році ми разом з Грузією хотіли отримати ПДЧ, нам тоді відмовили. Зараз інша ситуація. І війна, і прецедент Фінляндії і Швеції – це якраз підстави для того, не просто війна, а як Україна успішно протистоїть російській агресії, успішно воює, і фактично має зараз одну з найбільш боєздатних армій в світі. Це теж наш великий аргумент. Чому нам не потрібен перехідний період? Ми можемо прискорено рухатись в НАТО після завершення війни. От сигнал про це, про те, що Україна має право на прискорений рух до НАТО. От в тій чи іншій формі це має бути заявлено на саміті Вільнюсі. І третій пункт важливий для нас. Скоріше в Вільнюсі це буде в вигляді політичної заяви, а потім вже треба буде оформити в вигляді міжнародних договорів. Це питання про гарантії безпеки для України на час, коли ми ще не будемо членами НАТО. Ну і, в принципі, на перспективу. Да, які саме гарантії? В принципі, питання зараз достатньо зрозуміло. Воно узгоджується, я так розумію, текстуально в своїх формулюваннях. Але йдеться про те, що і після завершення нинішньої великої війни Україна має отримати великі обсяги військово-технічної допомоги від наших партнерів, отримувати західні технології оборонні і макроекономічну підтримку для того, щоб оборонна здатність України була достатньо потужною, щоб зупиняти потенційну російську агресію. Пане Олексію, очільник НАТО твердить, мовляв, всі союзники підтримують бажання України приєднатися до НАТО. От нещодавно Іспанія стала 21-ю країною, яка висловилася на користь України в Північно-Атлантичному альянсі. Наскільки ви вважаєте такій позиції, яка відповідає дійсності щодо того, що всі союзники підтримують бажання України приєднатися до НАТО, про яке говорить Єнс Столтенберг? Ну, дивіться, концептуально Столтенберг говорить абсолютно вірні речі, і правдиві речі. Інше питання, що в деяких із країн-членів НАТО є свої, як так би можна їх назвати, в юриспруденції, окремі думки, окремі позиції з цього приводу. Ми ж знаємо позицію Угорщини, яка завжди проти всього, останній час цивілізаційного, навіть здогадуємось, хто на цю думку формує і впливає. Так вона навіть проти вступу у Швецію. От Швеція зараз на порозі. Тобто вона не лише проти вступу України. Звичайно, звичайно. Ну і також, якщо проаналізувати там певні історичні і публічні висловлювання, також у Туреччині також можуть бути там певні питання, але вони можуть нести більше конструктивний характер, тому тут у нас насправді дуже потужний рівень діалогу. Тому, як на мене, багато позитивних сигналів про консолідацію. Перш за все, це переобрання, пролонгація повноважень. Ще на рік Столтенберга самого, тому що він завжди висловлював дуже радикально проукраїнську
українську позицію. От. І навіть яка на початках і надії не збігалася. Да? Хочу нагадати, з думками навіть офіційними деяких членів самого НАТО, держав. Да? От. Але Столтенберг завжди був на боці справедливості, і в нас з ним є дуже серйозний контакт. Більше того, вже офіційно є інформація про те, що на саміті в Вільнюсі буде присутній відповідно безпосередньо, ну давайте так, лідер НАТО. Це президент Сполучених Штатів Америки, сам безпосередньо Байден. Угу. І це для нас також сигнал надзвичайно високого рівня. Тому що все, що буде проговорено та узгоджено на цьому вільнюсовському саміті, буде мати максимальну легітимність до реалізації. І насправді, які скажімо, меседжі, да, які дороговкази дасть Байден іншим країнам-членам НАТО, це і буде для переважної більшості той маяк, той вектор, до якого потрібно прагнути. Нам потрібно дві, в принципі, ключові речі, да, про які вже сьогодні було сказано, але, я думаю, коротко можна і повторити. Це гарантії безпеки, на кшталт, можливо, тих, що і були США, Данії, Ізраїлю, можливо, якась гібридна історія з гарантіями безпеки, які були свого часу дані Фінляндії та Швеції, допоки вони бюрократичний шлях свій до НАТО йдуть. Ну і, звичайно, політичне рішення, і це перш за все. Тому що, я думаю, що там форточки, шпаринки, привідкритої двері ні українському народу, ні президенту України Володимиру Зеленському буде точно замало. Ми хочемо конкретних дій. І, до речі, дуже класно з цього приводу сказав голова президенту Андрій Єрмак. Нам потрібно політичні гарантії на вступ України в НАТО з відкритою датою. Ну, насправді, дуже влучно і зрозуміло сказано. Не потрібно прив'язувати до наступного саміту, не потрібно прив'язувати на якусь там на конкретну перспективу там по часу, там рік чи півтора, а потрібно поставити відкриту дату і дати відповідно політичне рішення щодо прийняття України в НАТО. Насправді, якщо ці умови будуть виконані, я думаю, що саміт НАТО буде надзвичайно якісний і ефективний для України. Пане Володимире, можна я вас запитаю? Коротенько назвали тих, хто підтримує, власне, вступ України. От приєдналася Іспанія, стала 21-ю країною. Але давайте, напевно, нагадаємо тих, хто може протистояти вступу України і більш активному руху Альянсу в бік України, України в бік Альянсу. І хто може виступити в ролі такої, давайте, Меркель зразка 2008 року в Бухаресті. От хто може бути зараз нею? Ну, країну, яка може протистояти, особливо, коли вже розпочнеться от та саме бюрократична процедура, коли кожна, вона така політико-бюрократична, коли парламенти всіх країн НАТО мають підтримати, ратифікувати запрошення конкретної країни до Північно-Атлантичного альянсу, ну, те, що от шлях, який пройшла Фінляндія, і зараз от трошки залишилась згода двох країн, а це це Угорщина і Туреччина, от залишилося ще два кроки для Швеції. От на цьому шляху, ну, для нас, да, проблема буде з Угорщиною, про це було сказано. Орбан використовує путінські методи і всередині Європейського Союзу, і по відношенню до нас. Це такий шантаж неприкритий, іноді підігравання і росіянам. От зараз я, ну, абсолютно переконаний, по Швеції тут є елементи підігравання росіянам. Ну і по нас. Ми знаємо специфічну позицію угорського прем'єра. Тому от на перспективу головна проблема буде з Угорщиною. Зараз все ж таки скоріше йдеться про те, як сформулювати достатньо гнучко. От я погоджуюсь з колегою, що дійсно... От те, що сформулював Андрій Єрмак, це варіант. Я думаю, що він, оскільки бере активну участь в переговорах із Білим домом і з політичними радниками провідних країн НАТО, він в курсі справи. Тому це от один з варіантів. Запрошення нас до Альянсу не пряме, на перспективу, з відкритою датою. Це от як один з можливих варіантів того, що може статися в Вільнюсі. Є коливання в Білому домі, відверто скажу. Зараз проблема, як це не парадоксально, не в європейських країнах. От в 2008 році це була Німеччина і Франція. Вони, ну, боялися загострення стосунків з Росією.
Путін тоді лякав війною. До речі, врешті-решт, ну, погодились тоді на вимоги Путіна. І що сталося? Це не зупинило війну, навпаки. От тому і треба зараз не повторювати ту помилку 2008 року. Зараз треба більше рішучість. В Білому домі є дві лінії. Є прихильники того, щоб дати нам чіткий, конкретний сигнал, а є ті, хто вважає, що ще зарано. Да, давайте дочекаємось завершення війни, на умов завершення війни, тоді вже будемо вирішувати питання про те, як швидко Україна стане членом НАТО. Зокрема, от там є коливання щодо якраз прецеденту швидкого вступу до НАТО, що, мовляв, давайте поки що не поспішати з такою обіцянкою для України. Але дискусія продовжується, і я думаю, що зараз, я у всякому разі сподіваюся на це, що і позиція США все ж таки стане більш принциповою. Вона не є проти нашого вступу, проти нашого членства. Ні. Тут йдеться про нюанси, скоріше. Про окремі нюанси, коли, що, як можна нам гарантувати в процесі вступу нашого до НАТО. Головне, зараз, на сьогодні, дійсно, в Альянсі є потенційний політичний консенсус щодо вступу України до НАТО, чого не було раніше. Зараз для нас, от як і по європейській інтеграції, так і по північно-атлантичній, шанс на вступ з'явився. Безумовно, це відбудеться після війни. Перешкоди там з боку Угорщини, можливо, можуть бути тактичні зауваження, суто тактичні або процедурне зауваження там з боку, можливо, деяких західноєвропейських країн, але вони не будуть принциповими. І в цьому сенсі ситуація зовсім принципово відрізняється від того, що було в 2008 році, і навіть те, що було в 2021 році. Ми впритул наблизились до вирішення питання про членство України в НАТО. Воно політичне, я б сказав, ми однією ногою вже в НАТО. Але треба це юридично узгодити, це буде зроблено трохи пізніше. Просто вільності треба чітко про те заявити, що ми будемо в НАТО, будемо достатньо швидко, і також зафіксувати, що Україна і НАТО є вже не просто партнерами, так, а вже відбувається процедура вступу України до НАТО. Пане Олексію, давайте коротку репліку і будемо долучати наступного гостя ще. Да, звичайно. Просто потрібно сказати в продовження слів пана Володимира, які я абсолютно розділяю. А як же нашим шановним глядачам зрозуміти, а що ж очікувати на саміті в НАТО, який буде маркер, да, все ж таки позитивних перспектив України на цьому саміті? І відповідь, друзі, тут дуже проста. Якщо президент України Володимир Зеленський туди поїде, отже, точно ми будемо мати оте, про що кажу я і що каже відповідно пан Володимир. І ми можемо, як суспільство і українці, в принципі, стримано радіти позитивним перспективам України в НАТО. Гарний маркер. Ми знаємо, що зараз ця інформація тримається досі в секреті, досі не ясно. Це, можливо, якщо знає хтось, то знають виключно люди максимально наближені до керівництва НАТО і до керівництва нашої країни. Але ми сподіваємося, що такий візит таки відбудеться, і він буде максимально успішним. Але ми ж натякаємо, на куди потрібно дивитися. Абсолютно правильно. Долучаємо до нашої розмови Романа Грищука, члена Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Пане Романе, вітаємо. Да, вітаю. Ви як член постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО, розкажіть нам про настрої, які панують там, наскільки дійсно, ну, спостерігаємо. От ми говорили про те, з якими, ймовірно, там перепонами, з боку кого можемо отримати перепони. Як ви вважаєте у цьому контексті, так, наскільки але потужна спершу підтримка? Але може видайте секрет, буде візит чи не буде. Бо бачите, ми тут уже граємо. Ні, не видавайте, пане Романе, не піддавайтеся на провокації. Ще буквально 6 днів очікувань, і ми всі побачимо. Я домовилась. Думаю, навіть ті, хто знають, не будуть це говорити через певні безпекові умови. Абсолютно. Дійсно, за тиждень історичний вільнюський саміт. Чекаємо, от я слухав спікерів, вони правильне слово кажуть, конкретики.
чекаємо конкретики, це чекає українське суспільство, це чекає, чекає Україна, чекають Збройні Сили України. Ми багато чули про політику відкритих дверей, от дуже хотіли, щоб ці двері просто навстіж були відкриті у Вільнюсі, щоб нам чітко заявили, Україна буде в НАТО на таких-то умовах, за процедурою, яка була у Швеції, у Фінляндії, без ПДЧ. Так, після перемоги. Так, ми розуміємо, що потрібні певні умови виконати. Але Україна буде в НАТО. Надважливе те, що зараз роблять наші дипломати, що зараз робить Офіс Президента, Президент України, це залучається публічною підтримкою країн. 21 країна із 31 вже публічно заявила про те, що хочуть, щоб Україна була в НАТО. Я впевнений, що це ще не фінальна цифра. Звичайно, є країни, які, ми говорили багато про Угорщину, яка може стояти на перепоні. Але зараз нам би дуже хотілося б залучити словами конкретної підтримки від наших найближчих партнерів Сполучених Штатів Америки, тому що від них буде залежати надбагато. І ті речі, ті дефініції, які будуть у фінальній заяві на Вільнюському саміті, от вони мають стати такою основою перед юбілейним 75-м самітом в Вашингтоні, де вже б хотілося б отримати офіційне запрошення. Тобто зараз ми хоч розуміємо конкретику, Україна буде в НАТО, без ПДЧ, от такі-то порядок. В Вашингтоні запрошення, а зараз дві умови, які ми чекаємо, це членство і гарантії безпеки. Тобто конкретику по членству, конкретику по гарантії безпеки, угу. Те, чого очікуємо від Вільнюсу. Пане Володимире, можна я вас запитаю ось про що? Говорили, що їде, власне, туди сам Байден. І це є певним теж символом, і є певним вказівником. От, власне, те, що він візьме, президент США візьме участь особисто в саміті НАТО у Вільнюсі, не відправить туди міністра, не відправить туди держсекретаря, а до того він поспілкується ще в Лондоні з Чарльзом і прем'єром Сунаком, то і відвідає Фінляндію, то про що це говорить насправді? Чи є в цьому певна теж якийсь символізм і знаки? Ну, по-перше, зазначу, що все ж таки саміт НАТО, який відбувається раз на рік, це якраз зустріч лідерів країн НАТО. І якщо лідер не їде, ну тут це вже надзвичайна подія. Насправді там виникають або певні обставини, які заважають цьому. Да. В принципі, лідер має брати участь. Тому я б тут не казав, що це там якась надзвичайна подія, що сам Байден їде. Угу. Ні, лідери країн НАТО беруть участь в цьому саміті. І, до речі, от в чому важливість, от просто до слова, в чому важливість участі нашого президента в цьому саміті? От як це було навесні участь президента України в засіданні Ради Європейської Ради, а це саміт лідерів країн Європейського Союзу. І ми побачили, наш президент всередині, в оточенні лідерів країн Європейського Союзу. Тобто це теж от символічно, але ми вже присутні в Європейському Союзі, хоча ми тільки кандидат в члени. От тому і участь нашого лідера в такому саміті НАТО, це теж дуже і дуже важливо. Це теж фактично от і підтверджує, що ми вже входимо. Процес вже розпочався, просто його юридично треба оформити. А у зустрічі у Байдена різні будуть. І до саміту НАТО, і після саміту НАТО він буде зустрічатися з лідерами північних країн. І от зустріч Великобританії, вона дуже важлива. От так, власне, хотілося б запитати про цю зустріч у Великобританії, Байдена та Сунака, зокрема, і Чарльза. От вона важлива, про що може йти мова? Зараз точно ж буде про Україну, правильно? Точно будуть безумовно говорити? Безумовно. Да, просто треба розуміти, що в сучасному НАТО саме США і Велика Британія, і в підтримці України. Це дві рушійні сили. Да, є безумовно велика роль Польщі, яка нам дуже допомагає, яка стала нашим хабом, яка нас дуже активно підтримує в Європейському Союзі, в НАТО. Але з точки зору політичної ваги впливу на рішення НАТО, безумовно, от цей дует США і Великобританія, такий англосаксонський дует, він відіграє вирішальну роль. Тому для нас і для тих рішень, які будуть ухвалюватись в Вільнюсі, оця зустріч матиме дуже велику вагу. Угу.
Пане Романе, хотілося б запитати вас щодо гарантії безпеки на шляху України до НАТО. Розуміємо, що хочемо почути якісь конкретні кроки, на які підуть наші союзники для того, щоб забезпечити нам якісь запобіжники від нових витоків російської агресії. Як, знову ж таки, як член делегації у парламентській асамблеї, розкажіть, от, тобто, який варіант цих гарантій Україна зараз розглядає як найкращий, який ми намагаємося донести до наших партнерів, тобто, ну, який максимум ми заявляємо? Ну, звичайно, найкращий варіант – це членство України в НАТО. І ну, це ми розуміємо, статті, так. Ми розуміємо, що, да, що до нашої перемоги, до членства цього не може. Не можуть бути двосторонні гарантії країн-членів НАТО, в яких вони беруть на себе зобов'язання виступити таким гарантом безпеки. Але ми розуміємо, що ці всі гарантії, вони, основна їх мета – це стримування. І отут, от чим сильніші країни, чим сильніший цей документ гарантій буде прописаний, тим менше вірогідність того, що повториться якесь вторгнення. Вторгнення Росії повторне – це те, про що побоюється. Це одна із таких причин, чому деякі країни можуть не хотіти брати Україну НАТО. Вони розуміють, що Україна зараз переможе. Вони розуміють, що те, що там буде на території, що зараз називається Росією, захоче колись реваншу, і вони бояться, щоб знову ж таки не була якась наступне зіткнення безпосередньо НАТО і того, що там буде. Але членство України в НАТО – це якраз про безпеку України, Європи і безпеку того, що там буде на території нинішньої Росії. Це убезпечить від майбутньої війни. А зараз очікуємо гарантії, це двосторонні гарантії, можливо, це гарантії в тому числі від таких країн, як Сполучені Штати Америки, як Велика Британія, як Польща. Пане Романе, давайте так ще поговоримо. От Україні потрібно НАТО. Так? Чи НАТО потрібна Україна? В чому інтерес НАТО так само? Бо інтерес обопільний, і це зрозуміло вочевидь усім, особливо на цьому етапі. Да, ми можемо багато говорити про військовий інтерес, військовий потенціал України, який показали Збройні сили України, те, що зараз Україна, по суті, країна з мільйонною армією, яка має досвід. Небагато країн-членів НАТО мають таку армію в людському еквіваленті, в еквіваленті досвідчених воїнів, еквіваленті воїнів, які знають, як працює озброєння НАТО. Але це все, знову ж таки, це все військові аргументи. НАТО – це перш за все політичний союз. І політичне рішення буде про членство в Україні або не членство в НАТО. І коли ми говоримо про політичне, ми маємо говорити про безпеку світу. Безпека світу може бути і стабільність тільки з членством України в НАТО. І хай НАТО це почує. Тому ваші слова. Це основний слова. Аргумент, який може бути для країни. Дякуємо, Роман Грищук, член Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, постійний член, представник України при парламентській асамблеї. Так, дякуємо вам дуже, надзвичайно. Рухаємося далі. Пане Олексію, а от хотілося б почути ваші думки і ваші теж, пане Володимире, щодо тези, яку, зокрема, просувають ряд видань західних, і російська пропаганда, до слова, теж час від часу посередковано обговорює цю тезу, що, мовляв, Україні просто необхідно до початку цього саміту продемонструвати якісь такі успіхи щодо наступальної операції для того, щоб це можна було, ну, давайте, скажімо так, грубо, продати громадянам території країн, чия підтримка нам необхідна для вступу у Північно-Атлантичний альянс. От, пане Олексію, наскільки реально успіхи наші от зараз у наступальній операції? Ми розуміємо, що вони щоденні, так, як говорив Валерій Залужний, перепрошую, є просування щодня, можливо, навіть 500 метрів, але щодня, і не треба підганяти сили оборони. Утім, наскільки от це корелює взагалі з нашим шляхом до Північно-Атлантичного альянсу? Ну, тут потрібно, знаєте, перш за все, даючи відповідь на ваше безпосереднє запитання, да, по наближенню військових успіхів нас до членства в НАТО, відповісти також і на запитання, яке ви задавали попередньому спікеру, да, відносно наскільки швидко ми будемо НАТО і наскільки НАТО зацікавлено в Україні. Ну, тому що насправді ці питання, вони невід'ємні один від одного і нерозривні. І тут потрібно, перш за все, мати
тримати холодну голову, розрахунок і довіряти нашому військово-політичному керівництву України. А те, що каже президент України Володимир Зеленський, те, що каже, відповідно, головнокомандуюч Залужний, і не потрібно, як на мене, створювати зайвий ажіотаж і підтримання, підвищення градусу відносно питання там, да, пришвидшення контрнаступу. Тому що, друзі, давайте відверто, кожна така політична позиція, вона так чи інакше буде відображатися в житті наших захисників, які боронять і звільняють нашу територію. Тому, як на мене, потрібно все ж таки йти по поставленим цілям, а президент їх поставив дуже чітко, кордони 91-го року. Ну, тобто, взагалі, без альтернатив, без варіантів. Але під якусь політичну подію, а саміт Вільнюса, це саме є політичною подією, підлаштовувати дії військових, тим самим потенційно, можливо, наражаючи їх, да, на додаткову небезпеку. Я глибоко переконаний, не потрібно це робити в жодному разі. І от тепер декілька слів по другому частині питання, які я вже говорив. Надзвичайно важливо, щоб ми пройшли саме еволюційний шлях взаємовідносин з НАТО. От ми по ньому зараз йдемо. Розумієте, в чому справа? Еволюційний шлях, він найбільш стабільний і призведе до нормальних взаємних результатів і для України від такого партнерства, і для НАТО, відповідно. Швидких рухів тут необдуманих. Так на мене також не потрібно робити. Тому що ставки, от, про які казав нещодавно пан Володимир, да, про загрози Третьої світової війни, вони насправді надзвичайно великі. Тому еволюція. І я глибоко переконаний, що після нашої перемоги, після звільнення наших громадян та наших територій, ми будемо набагато сильніші і набагато ближчі до НАТО, аніж зараз. Тому що шлях не тільки через НАТО до нашої незалежності і до самого членства йде, а й через окремі двох-трьохсторонні цільові маленькі союзи, військові союзи, через президентську ініціативу Kyiv Security Compact, яка вже реалізується паралельно з нашим прагненням до НАТО. От комплекс цих факторів після перемоги призведе до того, що НАТО має, як на мене, як це моє глибоке переконання, просити Україну як найбільш дієздатну і найбільш потужну державу в майбутньому блоці приєднатись до нього, аніж відповідно зараз, коли Україна просить приєднатися до НАТО. Тому не потрібно поспішати. Давайте степ-бай-степ, з холодною головою, помірковано, без всяких там родом, не ведучись на провокації, йти до своєї мети. Пане Володимире, запитаємо і вас так само. Чи може вступ України до НАТО стати таким своєрідним поштовхом до еволюції самого Альянсу, до певної еволюції? Бо багато кажуть про те, що насправді формат дещо себе пережив і потрібно рухатись, можливо, далі. Чи власне, Україна, її вступ може стати таким детонатором до такого розвитку? І, власне, в чому цікавість НАТО? Ну, я ширше відповім на ваше запитання. Давайте. От таким поштовхом і каталізатором буде не просто наш вступ до НАТО. Тому що тут є, от, що зараз, скажімо так, є, скажімо так, предметом узгодження, це суто юридична процедура. Коли, яким чином, там, без ПДЧ, чи там все ж якийсь варіант перехідного періоду буде. От це юридичний бік проблеми. Політичне розуміння нашого членства в НАТО, воно вже є. А далі це просто треба буде фіналізувати. А от що буде впливати, це наша перемога. Дуже важливо не піддаватися на пропозиції от, заморозити конфлікт, там, про щось домовитись з Росією і так далі. Тому що така думка, якщо війна буде затягуватись, такий сценарій, на жаль, теж існує. Да, тоді деякі західні політики, ну, під впливами виборчих процесів можуть пропонувати. А давайте домовимося. Це, можливо, буде такий варіант, який всіх влаштує. Але змінить наша перемога. Тому що тоді постане питання про нову архітектуру європейської міжнародної безпеки. Дуже зміниться ситуація не тільки на сході Європи, але й на пострадянському просторі. Він же те, що ми ще називаємо по інерції пострадянським простором. І думаю, що прискоряться процеси
демократизації багатьох пострадянських країн, буде продемонстрована лідерська роль України в регіоні. І от ця нова архітектура безпеки, от тут постане питання і про трансформацію НАТО. В Європі, до речі, вже в Європейському Союзі вже обговорювалися питання про те, що Європейський Союз теж повинен мати свою безпекову складову. Вони все частіше про це говорять. Оце, до речі, буде питання на перспективу, на яким чином розділити безпекові функції НАТО, ну тому що раніше саме НАТО було такою безпековою парасолькою для Євросоюзу. І там які функції безпекові будуть, наприклад, у Європейського Союзу. А от Україна і в Європейському Союзі, і в НАТО, вона дійсно може стати одним з головних гравців, одною з рушійних сил. А трансформації повинні будуть відбуватися, зокрема, треба, я думаю, буде змінювати порядок ухвалення рішень. От в Європейському Союзі зараз це обговорюється, і в НАТО теж, я думаю, треба. Історія от зараз з Швецією, вона не дуже позитивна для НАТО. І тому потрібно знімати оце правило консенсусу, коли одна країна може заблокувати спільну політику НАТО. А не дай Бог, якщо такі ж самі проблеми, дискусії розпочнуться в ситуації, коли треба буде швидко, оперативно реагувати на факти агресії, або коли НАТО має виконувати саме безпекові свої завдання. І тут, знаєте, гратися в консенсус, який затягується безкінечно, неможливо. І от створення саме нової архітектури міжнародної безпеки. Можливо, НАТО буде відігравати більш широкі функції, які не будуть обмежуватись лише європейським континентом і Північною Атлантикою, а НАТО буде більш активно залучатися до забезпечення міжнародної безпеки в різних регіонах світу. Поки це суто теоретично, але це може бути. І безумовно, от український досвід і українські військові, які мають бойовий досвід, вони можуть активно допомагати НАТО виконувати широке коло безпекових функцій як в Європі, так і за межами Європи. І в цьому сенсі, я думаю, що трансформації точно будуть. Прихід України в НАТО сам по собі, він, я думаю, змусить НАТО трансформуватися, і НАТО буде більш прагнути більш ефективної безпекової моделі. Між іншим, цей шлях вже відбувається. От з минулого Мадридського саміту, і думаю, це буде продовжуватися і далі, до Вашингтонського саміту, якщо загрози з боку Росії будуть залишатися, треба буде побудувати міцний, потужний східний фланг НАТО. І тут без України це неможливо просто буде зробити. Так що, бачите, скільки потенційних напрямів трансформації може відбуватися, і всі вони будуть пов'язані з Україною. Дякуємо надзвичайно. Володимир Фесенко, політолог, був з нами. Розбиралися, зокрема, в тому, чим цікава Україна НАТО. Як ви щойно почули, багато чим насправді. І сподіваємося, в Альянсі це добре усвідомлюють. Пане Олексію, щодо трансформації, щодо ймовірної зміни механізму ухвалення рішень, цієї одностайності, зараз у Північно-Атлантичному альянсі спираються саме на неї, тобто, наприклад, для того, щоб Україна потрапила до Північно-Атлантичного альянсу, треба не просто там рішення, Столтенберг, не просто більшості, так, або директора організації, це пояснюю нашим глядачам, а, звісно, треба, щоб ратифікували повністю це рішення кожна з країн-членів. Якщо одна буде проти, то це буде суттєвою проблемою. Пане Олексію, що називається словом консенсус. Так. Дивіться, друзі. До речі, дуже сьогодні класний ефір, як на мене, виходить, тому що ми от з паном Володимиром один після одного доповнюємо та продовжуємо думку. Погано, що він вже від'єднався, тому що якраз хотів продовжити його думку про зміну архітектури світової безпеки. Якраз в контексті вашого запитання, тому що це надзвичайно важливо. Хочу розвинути цю думку. Да? Так. Для наших глядачів, що буквально там декілька хвилин у нас є. Насправді, це зараз тема моєї докторської дисертації. Нова архітектура світової безпеки, і я особисто, як український вчений, пропоную варіант такої безпеки. Тому можу вам з впевненістю сказати, оскільки вивчав і ретроспективи питання, і величезну кількість
кількість міжнародних договорів і як вони виконуються в тому числі. Що да, дійсно, система світової безпеки наразі вона не просто потребує реформування, вона потребує дійсно перезавантаження. До світової системи безпеки не входить, звичайно, тільки НАТО. Це один із її елементів, да, найбільш потужний військовий блок у світі, але мало хто знає в нас, що таких блоків ще багато є насправді на Близькому Сході, в Середній Азії, на Латинській Америці, в Африці навіть. Ну да, вони менш потужні, туди входять менша кількість членів, але вони також є, і вони як мозаїка покривають всю карту світу, створюючи таку єдину світову архітектуру безпеки під просолькою кого? Правильно, організації Об'єднаних Націй, Радбез якої не працює через те, що там незаконно перебуває один із членів, а саме держава-агресор, держава-терорист і спонсор тероризму Російська Федерація. Ну, тобто, до чого я веду, що якщо і парасолька не працює, то і пазли у цій карті світу, вони будуть рухливі і вони почнуть падати рано чи пізно. І от тут дуже важливо, як на мене, що ця саме російсько-українська війна, вона стане тригером до перезавантаження взагалі світової системи безпеки. І ті пропозиції, які зараз, ну, можливо, десь не всі чують у світі, да? Я маю на увазі українські пропозиції, пропозиції президента України Володимира Зеленського, про United-24, пам'ятаєте, да? Про Київ Security Compact. От саме ці більш рішучі елементи колективної безпеки мають бути закладені в базис нової архітектури безпеки. Тому що як по НАТО, да, п'ята стаття, да, чекаємо 5 місяців, поки НАТО консолідується, зможе відповісти на якусь загрозу. Враховуючи оцей досвід російсько-української війни, це абсолютно неефективно і недієво. І саме багато із-за цього моменту країни НАТО і бояться втягуватись в конфлікт, тому що вони розуміють, що по їхнім бюрократичним процедурам, ну, це може статися не на їхню користі, вони можуть від цього значно постраждати. Тому, да, резюмуючи, звичайно, ми стоїмо на порозі нової, а не оновленої чи реформованої системи світової безпеки. І основні пропозиції відносно цього має дати саме Україна. І в базі цієї нової архітектури має бути саме Україна. Тому що саме Україна найбільше має на це моральних зараз прав у світі. Абсолютно. Пане Олексію, у нас до саміту Вільнюсі лишається буквально менше тижня. Якісь такі неочікуваності, зокрема з боку ворога, вони можуть статися, щоб ми зараз, у нас хвилинка буквально лишається, щоб ми зараз були просто попереджені, а значить озброєні. Ну, друзі, я ж не військовий експерт, я думаю, це знаєте і ви, і наші шановні глядачі. І якби навіть теоретично я ще знав, звичайно, я б не розказав, тому що це війна і туман. В політичному, можливо, туман плані війни буде, має так. Все одно бути, і він багато в чому грає, і на нашу користь, да, ви знаєте, що далеко не все одразу навіть наші офіційні канали повідомляють для того, щоб, ну, на це є певні підстави. Такі, да? Правила війни, так. Да, такі правила війни. Політично ми робимо насправді під лідерством президента зараз все можливо для того, щоб дійсно, давайте так, витиснути з цього саміту максимум з того, що можливо в даній конфігурації, яка склалася, конфігурації війни для України, а в конфігурації держави-агресора, в конфігурації, ну давайте так, потужного на папері, але реально досить сумнівного до ефективності НАТО в тому числі. Ми чудово розуміємо, що 300 тисяч війська, яка сконцентрована уже біля російського кордону, кількість танків, артилерії та магавків, вона, в принципі, за добу може просто знищити весь військовий потенціал держави-агресора. Але нерішучість наших партнерів, ну, насправді, її компенсувати маємо ми. І ми зараз стаємо на цій лінії оборони всього демократичного світу і демократичних цінностей. Тому, перш за все, до чого я веду, да, на фініші, ми маємо розраховувати
перш за все, тільки на себе. Безумовно. На кожного з нас, друзі, на всіх наших громадян, на патріотів України, на волонтерів, перш за все на військових, і пропонувати світу на ті умови, на ту конфігурацію, яка дозволить не тільки Україні виграти та зберегтись, а яка дозволить розвиватися всій Україні, всьому світу і, відповідно, покарати усіх винних у цій шаленій біді і дестабілізації. Отже, залишаємося стояти на варті світової безпеки, європейської безпеки. Принагідно дякуємо силам оборони, нашим захисникам, що у нас є можливість кожного ранку прокидатися, вести ефір, приходити в гості, пити каву. Дякуємо вам надзвичайно, наші дорогі, тримайтеся і дай Боже вам сил, здоров'я і лишатися живими. Олексій Вірюченко, кандидат політичних наук, був з нами, говорили, що можемо зробити перед самітом у Вільнюсі, перед самітом НАТО, які ще такі, можливо, домашні завдання для України є, а може їх насправді нема, і залишилося просто дочекатися відповіді, яка повинна, як на мене, від Альянсу пролунати вкрай позитивно, з відкритою датою. Дякуємо дуже. Рухаємося далі. Так, будемо говорити про наслідки теракту ще одного, який вже здійснили російські окупанти. Зараз ми говорили про те, що в очікуванні з терактом Запорізької атомної електростанції варто не забувати, звісно, про те, що досі не можемо повністю підрахувати збитки від підриву Каховської ГЕС. От щонайменше на 2 мільярди доларів нанесли збитки нам російські терористи. Такі от дані Міністерства економіки. Водночас в Київській школі економіки твердять, що збитків набагато більше. В організації також надали попередні суми, які доведеться витрачати нашій державі на відновлення. Так, саме лише житлове господарство отримало збитків на майже мільярд доларів. В енергетиці Україна втратила понад 600 мільйонів. Але ще слід додати витрати на побудову нової гідроелектростанції, які складуть мінімум мільярд. У транспортному інфраструктурі доведеться вкласти в неї понад 300 мільйонів і ще понад 100 у промисловість. Утім, найбільше постраждала екологія. Лише за попередніми підрахунками тут завдано збитків на 1,5 мільярди доларів. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо. Вітаю вас. Отже, говоримо зараз про наслідки економічні, зазвичай. Як, чи погоджуєтеся ви з тим, що будемо ще якийсь час підраховувати їх? Якщо говорити про конкретно ваш регіон, то на що найбільше коштів треба на відбудову яких саме галузей? Дивіться, насправді це абсолютно вірно, тому що в нас дуже обмежений, скажімо так, доступ до інформації, що відбувається на Лівобережності та на Херсонщині, і оцінити збитки, які заподіяні нашим населеним пунктам там, зараз неможливо, тому що фізичного доступу немає, а перевіряти інформацію в певних випадках досить складно. Хоча так само ми цим займаємось. Крім того, ще зараз проводиться фіксація наслідків російського теракту щодо пошкодженого майна фізичних осіб приватної власності. Це сотні будинків, які вода або дуже суттєво пошкодила, або знищила взагалі. Це стосується і майна комунальної державної власності, яке так само потрапило під вплив цього теракту. А казати зараз про збитки нашої екології, зараз це взагалі дуже складно. Хоча ми розуміємо, що наслідки цього теракту з нами на багато років, на жаль. Для того, щоб відновити дамбу, потім відновити екологічний стан території, яка постраждала, це дуже багато часу займе, дуже багато зусиль. Пане Юрію, яка зараз робота проводиться конкретно в населених пунктах? Чи ще лишаються будинки, які під водою чи частково під водою? Розкажіть, будь ласка. Дивіться, вода відійде з скла. Води вже немає, вона залишається, можливо, ще там, де були підвали, де були ями в гаражах. Там зараз за допомогою помп відкачують цю воду, для того, щоб вона не руйнувала далі фундамент цих будівель. Зараз все ще працюють вибухотехніки на окремих ділянках, перевіряють, щоб вода не залишила нам таких подарунків від руського світу. Там декілька десятків вони таких предметів виявили і знешкодили насправді вже
Крім того, зараз працюють ДСНС, працюють працівники комунальних служб, екологи для ліквідації саме оцих наслідків. Вивозяться, знищуються біологічні відходи, які вода залишила, тому що, ну, якщо цього не робити, в нас буде зовсім інша епідемічна ситуація. Станом на зараз вона контрольована. Значно більше занепокоєння викликає в нас ситуація те, що в нас на лівому березі, тому що там, на жаль, окупаційна влада, вона, ну, скажімо так, вона сильно не напрягається для того, щоб допомогти нашим людям, для того, щоб по-справжньому ліквідовувати наслідки цього теракту. Те, що вони там роблять, це більше, знаєте, для пропаганди, для того, щоб зняти декілька роліків і все. Пане Юрію, а що вони там роблять? Розкажіть, будь ласка, ви все ж таки ближче, ви там, розкажіть, що вони роблять? З того, що ви знаєте, з тієї інформації, що є в наявності. Вони завезли декілька тисяч незрозумілої вакцини, яка, ну, незрозуміла, яка якість, які умови зберігання було цієї вакцини від інфекційних хвороб. І зараз намагаються вони там робити оцю програму вакцинації. Угу. Вони дуже поздно включилися в евакуацію, і саме тому у нас велика кількість там людей, які загинули або постраждали від цього. Вони дуже пізно включилися в допомогу людям гуманітарну, і навпаки, вони стали використовувати цю ситуацію, щоб примусити їх отримати ці російські паспорта, тому що програми допомоги людям, які в них є, нібито, да, вони всі в обмін на російське громадянство. Тобто, от навіть в місця тимчасово розміщені людей, яким проводили евакуацію, туди виїжджає бригада, так звана виїзна, яка оформлює по швидкому ці паспорти. Ну, тобто, їх цікавить не допомога людям, а виконання власних завдань, які Москва там нарізає. Ви кажете про те, що завезли вакцину невідомого походження. Я так розумію, що є загроза певних епідемій, так, на окупованій території там. Чи вам ще свідомо про це? На жаль, так, ми намагаємося відслідковувати ситуацію. Є поки що не підтверджена інформація про те, що там є спалах і кишенькових інфекцій, і інших захворювань. Але ще раз кажу, дуже складно зараз це підтверджувати, тому що ворог зараз повністю контролює всі медичні заклади, які вони захоплені повністю. І крім того, вони намагаються за можливістю своїх керівників ставити, навіть це не місцеві лікарі, а людей, які вони завозять з Російської Федерації, для того, щоб вони організовували роботу. І, ну, зрозуміло, що наші лікарі не будуть відмовляти нашим людям, якщо в них немає поліса російського медичного страхування обов'язкового. А інші, от ті, хто приїхав, ці туристи медичні, вони, на жаль, це роблять. І такі випадки, ну, на жаль, є. Чи відповідає дійсності інформація, що медичні заклади там, на тому березі, окупаційна влада зараз перетворила під шпиталі саме військові? І відповідно, якщо виникне якась епідемія, то є ризик того, що тамтешнє населення, яке залишається в окупації, просто не отримає медичної допомоги належної? Частково так і є, і ми спостерігаємо, що в ці заклади останні тижні збільшилась кількість російських поранених, яких привозять, що свідчить про те, що наші хлопці дуже успішно проводять зараз свою роботу. В першу чергу це контрбатарейна боротьба, тому що, на жаль, ну, поки що інтенсивність обстрілу з нашої території, вона, ну, така собі. 85 обстрілів за крайню добу. Ну, це дуже багато, і сьогодні так само у нас вже і поранені є від цих обстрілів в Станіславі, 3 людини. Але наші хлопці так само працюють, і працюють дуже ефективно, і ми це бачимо. Пане Юрію, підкажіть, будь ласка, чи є вже якийсь проєкт відбудови регіону після того, як висохне земля повністю? Розуміємо, що залучені певні кошти під час Лондонської конференції з відбудови, і взагалі деякі з країн беруть під свій контроль там відновлення інфраструктури на певних ділянках територій. Наскільки взагалі є от план залучення коштів, бо розуміємо, зараз з бюджету на це виділяти гроші дуже важко через те, що всі видатки йдуть на збройні сили. Утім, чи є вже певні якісь там домовленості чи проєкт якийсь, до якого можна залучити інвесторів щодо відбудови регіону? Це є певне напрацювання і по окремим населеним пунктам, і по області взагалі, але зараз
ви правильно сказали, дуже важко це робити до стадії, скажімо так, реалізації, тому що, на жаль, в нас стадія, коли ворог все ще знищує нашу область. Тобто мова може йти про відбудову населених пунктів, які за межами роботи їхніх озброєних систем, які вони найбільше часто застосовуються. Артилерійські, РСЗВ, мінометні системи. От там вже, так, наприклад, посад Покровський, да, там є вже навіть з візуалізацією певні плани і з певним планом реалізації, да, цієї відбудови. Але взагалі ми будемо вже після деокупації лівого берега розуміти, яка в нас буде освітня мережа, медична мережа, скільки і в яких населених пунктах у нас людей залишилось, повернулося людей для того, щоб розуміти, куди в першу чергу зусилля спрямувати. Тому що ми розуміємо, масштаби знищення от інфраструктури, пошкодження, вони настільки великі на Херсонщині, що ну, не вистачить ресурсів для того, щоб все зразу відновити. І це буде насправді і не зовсім ефективно, тому що частина інфраструктури, вона ще існувала під, знаєте, ну, застарілими стандартами, там, пострадянськими, радянськими. І нам це не потрібно. Нам потрібно створювати вже сучасний простір і в громадах, і в населених пунктах наших. І вже от в цьому напрямку будемо рухатися. Ще буквально одне уточнення про відбудову. Як ви вважаєте, наскільки реально залучити кошти, зокрема, там, замороження Російської Федерації вже на відбудову регіону, зараз поки ще тривають бойові дії? Ну, просто от ваше бачення, якщо не брати там юридичний аспект. Дивіться, я розумію, наскільки це складно. Зараз це може мова йти виключно про активи, які вже арештовані російські, і спрямовувати їх на відбудову, да, але на мою особисту думку, зараз найкраще всі максимум всі ресурси спрямовувати на боєздатність нашої армії, тому що нам ще лівий берег звільняти і всі інші наші території, включаючи Крим. Ми все відбудуємо, але спочатку потрібно знищити цього ворога на нашій землі. А потім, я думаю, що буде значно простіше залучати і кошти, і інвесторів, тому що нам не потрібна благодійність. Ми хочемо залучати саме інвесторів, які будуть допомагати нам відбудовувати нашу територію, створювати нові робочі міста і разом вже рухатись в цьому напрямку. Дякую. Пане Юрію, а можна я вас запитаю про те, в якому стані зараз питна вода, взагалі зараз водойми, криниці? Чи проводилися, розумію, що вочевидь берете воду на дослідження щодня і, напевно, не раз на день, в якому вона зараз стані? Чи достатньо у людей доступу до питної чистої води? Дивіться, а відхилення є. Я всім раджу максимально отакі довгі період, та, як можна більше по часу використовувати саме бутильовану воду. Uh-huh. Доступ до неї є. Насправді через мережу військових адміністрацій, гуманітарних центрів цього ну, достатньо в області. Так само зараз от, окремий напрямок роботи, дуже багато завозиться обладнання для очистки води, встановлюються в громадах, і фільтри, які ми намагаємось як можна більшу кількість завести і людям роздати. Mm-hmm. Але зараз цю воду вживати в особистих потребах, ну, нам, напевно, все ж таки не потрібно. Навіть після термальної обробки. Не рекомендуєте. Краще перестрахуватися так. І все ж таки убезпечити себе і пити чисту бутильовану. Стримайтесь, будь ласка, Херсонці. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, дослухайтесь до рекомендацій Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської облради. Ми вам вдячні за включення. Ну що, друзі, будемо завершувати. Дякуємо, що ці дві години ви були з нами. З вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру.